Спасибо за аплодисменты, друзья. Мы начинаем очередной выпуск программы «Черное зеркало». В студии программы ее ведущий Евгений Киселев. Мне, как всегда, помогает коллега Алексей Лихман, ведущий программы «Подробности». Сегодня у нас, как всегда, в гостях политики, политологи, журналисты. Рядом со мной министр иностранных дел Павел Климкин, который у нас здесь не случайно, а потому что одна из главных тем сегодняшней программы – это история с нидерландским референдумом и его последствия для Украины. Павел, вы, пожалуйста, вам микрофон и вам слово. Что означает отказ избирателей Нидерландов поддержать соглашение об ассоциации? Ну, по-перше, відмова голландцев проголосовать так на этом референдуме означает, что евроскептичные настрои в Голландии и стосовно Европейского Союза, и стосовно европейской политики в Голландии есть очень сталими. Вони визначають загальну картину. Якщо ви побачите навіть розклади по містах і по Голландії загалом. І я б виділив насправді короткострокові наслідки і середньострокові наслідки. Щодо короткострокових, це не був референдум щодо угоди про асоціацію, це не був референдум щодо України. Про це заявили організатори і, до речі, компанія «Ні», з якою я зустрічався також в Голландії, мав багато дискусій, також чітко говорила, що це не є референдум стосовно України. Тому зараз відбудеться засідання голландського уряду. Перше відбулося сьогодні, наступне буде в неділю. Парламентські консультації. Потім будуть пропозиції голландського політикуму, які заяви будуть зроблені. Але з точки зору середньострокової, це проблема не для України і не для навіть Нідерландів, я б сказав, це проблема для Європейського Союзу. Оскільки будь-який референдум, який, як будуть вважати голландці, буде пов'язаний з розширенням Європейського Союзу, він без суттєвої зміни процедури прийняття рішень в Європейському Союзі, і я б сказав, без суттєвої зміни настрою в Європейському Союзі, він приречений на «ні». Так о чому же був референдум, Павел? Простите, пожалуйста, ви говорите, що референдум був не про Украину и не про соглашение тогда об ассоциации. Кому и чему говорили нет эти 60 с лишним процентов голландцев? Ну, мы знаем причины. Оскільки було опитування, на основі чого було голосування. І основна логіка пов'язана з наступним. Перше, що угода вважається голландцями як безпосередній крок до членства в ЄС, а розширення на сьогодні на фоні міграційної кризи в Нідерландах є вкрай непопулярним. Друге, бачення щодо готовності України чи будь-якої іншої країни, таке ж ставлення зараз до Балкан, до інших країн, безпосередньо найближчим чином ставати членом ЄС. І третє, загалом, розуміння голландцями сьогоднішньої політики Європейського Союзу. Угу. Тому оця група «Ні», яка безпосередньо голосувала, і це сталий настрій дійсно в Голландії, це «Ні» насамперед Європейському Союзу. І я от сьогодні, вчора, дуже багато говорив з голландськими депутатами, але насправді говорив з своїми знайомими і друзями, німецькими, австрійськими, данськими. Всі кажуть, що це, в принципі, шалений виплак для Європейського Союзу. Оскільки він має зрозуміти, чи може Європейський Союз дозволити собі, щоб навіть 20% виборців в якійсь країні зупиняли договір Європейського Союзу з будь-якою країною, але будь-який інший акт ЄС. І це насправді буде викликом не на найближчі дні або місяці, а на найближчі роки. Ми маємо чесно сказати. Господин міністр иностранных дел, все-таки, значит, позвольте уточнить, очень коротко у вас. Правильно ли я понимаю, что экономическая часть соглашения с Евросоюзом, которая касается создания зоны углубленной всеобъемлющей свободной торговли, в данном случае никак не поставлена под вопрос, потому что эта часть соглашения ратифицирована Европарламентом, а имплементирована должна быть Еврокомиссией. То есть все вопросы, которые
относятся к компетенции Еврокомиссии, в данном случае там, не могут быть затронуты результатами голосования в Нидерландах. Или я неправильно понимаю ситуацию? Абсолютно. Тобто угода складається з трьох видів зобов'язань. Найголовніше – це компетенція Євросоюзу. І це стосується не тільки зони вільної торгівлі, це стосується в повній мірі секторального співробітництва. Це ніяким чином не стосується будь-яких рішень, які можуть бути навіть теоретично прийняті в майбутньому. Ну, а можна представити практично таку ситуацію, що, предположимо, територія Нідерландів буде неким ексклавом внутрі зони свободної торгівлі, де це соглашення не буде діяти? Ні, такого не буде за визначенням. Це компетенція виключно Європейського Союзу. Хорошо, а от другий вопрос. Смотрите, тема, которая, может быть, больше всего в данный момент волнует, ну, хотя бы часть украинцев на практическом уровне. Я имею в виду ту часть, которая может, скажем, себе позволить поездки за границу. Будет ли безвизовый режим? Может ли как-то голландский референдум повлиять на окончательное решение по безвизовому режиму? Возьмут европейские политики сейчас и решат лишний раз не дразнить своих избирателей потенциальных в разных странах? Я разговаривал с багатьма голландскими политиками, сегодня двічі разговаривал с своим коллегом Бертом Кундерсом, тільки що президент разговаривал с премьером Голландии Марком Рютте. Есть чіткі запевнення, что безвизовый режим – це абсолютно окремий шлях. І якщо Єврокомісія дає відмашку, а відповідне рішення всередині Європейської комісії вже підготовлено, що Україна виконала повністю всі вимоги на шляху до безвізового режиму, ми рухаємося до безвізового режиму. Але, в принципі, є три групи занепокоєнь, які я почув від голландців, які представляють компанію «Ні». Перше, що ця угода неодмінно і в найближчій перспективі призведе Україну до членства в ЄС. Друге, що положення щодо конвергенції оборонної і безпекової політики буде безпосереднім залученням Нідерландів до того, що відбувається на сьогодні на Донбасі та навколо Донбасу. І це дуже чіткий аргумент. І третій аргумент, що без контролю Нідерландів українці зможуть працювати безпосередньо на території Нідерландів. Понятно. Ну, хорошо, тоді простий вопрос. Якщо все так, в общем, неплохо, несмотря ні на що. Тоді хорошо, що ми проиграли. То що ж плохо-то тоді? Можна для України. Или что же получается, что мы как бы... Какие минусы все же для Украины? Негативный результат. Какие минусы Чому? Для Украины? Ну, по-перше, це дійсно негативний результат. Це поганий результат, оскільки, на жаль, в рамках цієї кампанії, але ця кампанія не є українською кампанією. І те, що ми робили, це в тому числі координація ініціатив громадянського суспільства, це координація політичних ініціатив. І те, що ми робили всередині політичної кампанії, ми, звичайно, погоджували і обговорювали з голландськими колегами. Але ця кампанія не змогла активізувати тих, хто міг би проголосувати за. До речі, в принципі, вся соціологія, яка була, будь-яка соціологія до референдуму, вона абсолютно не відповідає реальним результатам. І виявилось, що ті, насамперед євроскептики, які готові були проголосувати «ні», вони виявилися набагато більш мобілізованими. Павел, в цьому сенсі результат. Скажите, положа руку на сердце, а кампанія вообще какая-то была? Потому что, если, глядя со стороны, все это напоминало, знаете, жареный петух клюнул, последние несколько недель засуетились и начали проводить как-то сумбурно какие-то выездные акции. Кампании за полгода не было видно вообще спланированной. Реально референдумы, и це была в том числе хорошая парада наших голландских друзей, вони реально стають узнаваними в останні 4-5 тижнів. Ми почали працювати приблизно за 3 місяці. В основному голландські партії почали працювати приблизно за півтора місяці. Послухайте, а може не треба було нічого робити?
Может быть, как раз из-за того, что представители общественности, депутаты и прочие представители украинского общества поехали и начали там активничать, условно говоря, и появились там вот эти самые дополнительные 5 или 6% участников, без которых вообще результат был иррелевантным. Два момента з цього приводу, і вони дуже важливі. По-перше, будь-які опитування до референдуму казали нам, що у нас буде набагато більше, ніж 30%. Реальна явка на референдум прогнозувалась від 40%, приблизно 42-45%. І другий момент полягає в тому, що без взагалі досягнення 30% бар'єру референдум все одно рекомендаційний. У голландському політикумі були думки щодо врахування результатів референдуму. Як сказав мені один з моїх хороших голландських друзів, чи буде 29, чи буде 31, це насправді не вплине на процес розгляду цього питання в голландському парламенті. Так що те, що ми працювали, я вважаю абсолютно правильно. Павел, извините, от тут мені колеги перебросили на телефон смс з останньою новиною. Оказується, тільки що состоявся телефонний розговор президента Порошенка с премьер-министром. Павел уже упомянул об этом, кстати. Ну, я, власне, был присутним на сей. А вы даже присутствовали при этом. Ну, вот, значит, информация уже как бы подробная опубликована. И смысл в том, что еще раз премьер Нидерландов Рютте заверил, что никак не повлияют результаты референдума на предоставление Украине безвизового режима. Да. Ну, я думаю, что пора подключить как-то к разговору. Успока... Нет, у меня есть еще один вопрос к Павлу. Да. Вопрос. Павел, а как вы можете прокомментировать слова посла Украины в Нидерландах о том, что, в общем-то, на масштабную кампанию посольства попросту не было денег? Их хватило только на несколько каких-то выступлений украинских групп. Денег хватило на проведение недели кино в Голландии. Больше денег не было выделено ни копейки. Послухайте, по-перше, тиждень кіно – це був окремим заходом. І, до речі, заходом на… Ну, не я придумав і не Борислав, це слова посла. Але було багато заходів в плані роз'яснювальної роботи, в плані присутності, в плані зустрічей в різних голландських містах. Це не були заходи, які мають якийсь вимір. Там, хорошо, тогда, Павел, извините, я уточню. Ви можете назвати суму, яку государство Україна виділило на роботи агітаційної по поводу референдуму в Нідерландах? Ми використовували весь бюджет посольства. Він був не таким значним, але достатнім для того, щоб забезпечити саме інформаційну складову. Можна? От якраз по поводу Одну секундочку. Господа, секундочку. Позвольте подирижировать, ладно? Да, конечно. Так вот, еще один вопрос. Я вот хотел, кстати, попросить, может быть, прокомментировать Валентина Наливайченко, как бывшего руководителя одной из спецслужб. Вот по моей информации, со мной поделился один из моих российских источников, просивший, извините, не называть его фамилию, потому что это не очень надежное, то есть, в смысле, не совсем безопасно, что 30 миллионов долларов было выделено различным российским спецслужбам на проведение разного рода активных мероприятий, то есть на обработку общественного мнения в Нидерландах в соответствующем духе. Это вообще возможно? Не тільки можливо, але я думаю, що тут фахівців багато підтвердять. Такі суми і, условно говоря, такі операції. Більше того, вони були і були проти України, і дехто навіть з присутніх вівся на ці провокації. То Україна була звинувачена в викраденні якихось картин і відбивалося Міністерство закордонних справ за цю брехню, то від інших провокацій, то від того, що насправді звинувачували народних депутатів від влади про перевезення наркотиків, пов'язаних в тому числі з Голландією. Багато провокацій було. Але найголовніше, що міністр мав би згадати, і як колишній дипломат і заступник міністра закордонних справ, мені насправді нагадує все це, ми що зараз чуємо. Якщо відмотати 4 роки тому і поміняти країну Голландію на Литву, а Амстердам і Гаагу на Вільнюс. Такі саме були незрозумілі розповіді, чому ж ми буксуємо, чому нас не приймають в Європейський Союз. При тому, що Ізраїль, як країна асоційований член ЄС, вже багато років, і жодного референдуму щодо Ізраїлю жодна країна ЄС не провела. Чому? Тому що жоден уряд в Європейському Союзі не сумнівався і не сумнівається, що в Ізраїлі, наприклад, відмивання грошей неможливо.
не більш ніж 5% тільки від ВВП самі ізраїльтяни оцінюють, сам уряд, вимивається грошей. Друга причина, яку нам треба визнати, і нам треба зробити все можливе, щоб зламати ситуацію. У відносинах з Голландією ми маємо провести на своїй території судове розслідування і суд, власне, засідання по результатам розслідування теракту проти малазійського Боїнгу. Саме в ньому загинула найбільша кількість після, Євгене, вдумайтесь, після Другої світової війни. 192. Голландія жодного разу таких втрат не мала. І Україна вийшла вперше на рішення створити міжнародну групу розслідування. Але в власній країні, я стверджую, ми мали ще минулого року до 29 жовтня, а саме тоді, було прийнято в Голландії рішення про проведення референдуму до 29-го, а тим більше після треба було організувати суд, треба було публічно запросити і голландську пресу, вручити підозри головним підозрюваним терористам, громадянам країни-агресора. Я стверджую це, і Гіркін, і інші ДНРівці, ЛНРівці, які ще на нашій території, запросити сімей жертв, родичів, щоб вони дали свідчення і вимагали від суду, щоб суд не тільки визначив, хто запустив той БУК М1, про який, до речі, я хотів подякувати телеканалу «Інтер», ви давали можливість 1,5 роки тому озвучити нам, представникам тоді від влади, як хто вчинив злочин проти найбільшої кількості громадян Голландії. І все це... І я переконаний, що в зовнішній політиці, якщо ми у відносинах з Голландією не проведемо суд тут, не засудимо терористів, хай навіть заочно, не відповімо на ключові зараз питання для світової спільноти, чи відбувається в країні відмивання грошей і чи здатні ми боротися з цими офшорами, то говорити про європейські перспективи для нашої держави в майбутньому дуже і дуже проблематично. Да, ви хотіли, щоб... Ну, по-перше, дуже коротка репліка. По-перше, давайте не плутати нас з Ізраїлем. У Ізраїля абсолютно інша угода про асоціацію, з абсолютно з іншим змістом, абсолютно іншою логікою. Ну і, до речі, референдум рекомендаційний з'явився відповідно до закону в Голландії, який набув чинності 1 липня минулого року. Тому ніякі минулі угоди про асоціацію до тієї логіки не мають жодного відношення. Другий момент. У нас така унікальна угода. Подождите секундочку, а все-таки, Павел, ну вот давайте представим себе, мы же знаем, что, скажем, в просвещенном столичном Амстердаме результат был очень хороший для Украины. Но представим себе, ну там трудно сказать голландскую глубинку, но представим себе обывателя Эйтховена где-нибудь в маленьком городке, Альтмар, который вообще там, может быть, себе толком не представляет, что такое Украина, где она, как говорится, с чем ее едят. Или говорит, подождите, Украина, Украина. Это там, где сбили наш Боинг, где 192 голландца погибли. И они сейчас нам на шею хотят сесть? Нет, это ни за что в жизни. Но результат референдума по Амстердаму, він с самого початку мав був інший. И не тільки через те, що ми там працювали. Подивіться на голосування політичних партій, яке воно по Амстердаму і яке воно, наприклад, по голландським селам. Де реально є ліві і праві популісти, а де голосують за лібералів? За лібералів голосують якраз в Амстердамі. А прихильники соціалістичної партії, в якій є чимало особистості проросійської орієнтації. Павел, а якщо вот сейчас говорить о всей Європі, ми не розбираємо подробно так Нідерланди, можуть Нідерланди сейчас задати неприятний для України тренд по всей Європі? Когда от України, ну, тот же обыватель во Франції, услышав краєм уха новості, там, сидя вечером перед телевизором, подумает, ну, одна страна отвернулась, ну, значит, Украина того заслуживает, она и нам не нужна. Марин Ле Пен побежит в Кремль и говорит, ребят, дайте денег, мы сейчас тут устроим референдум. Не просеваем ли мы сейчас это? Гроши, это такое дело, значит, немножко получилось, еще захочешь. Давайте я закинчу еще до тренда, еще до літака, и потом мы перейдем до інших питань. Але скільки це дійсно дуже важливо. По-перше, цей тренд вже завданий. Він не стосовно України. Він стосовно будь-яких питань, пов'язаних з майбутнім розширенням. Звичайно, свої, а чи ще інші? Мікрофон тільки. Пожалуйста. Господин міністр, можна вопрос? Господин міністр, можна вопрос следующий? Вот, я хочу буквально два слова для подводки. Значит, вот, первое, мне кажется, надо поменять формат, вернее, плоскость дискуссии.
Украина не могла выиграть или проиграть. Украина – это априори европейская держава, которая находится в центре Европы, с европейскими ценностями, которая должна жить и развиваться по европейским стандартам и жить в мире со своими соседями. Что касается вот данной ситуации, то когда мы говорим, вот идет передергивание, чтобы была не такая агитация, что голландцы не такие, что они не так поняли договор об ассоциации Украины с ЕС, что он уже и так работает. И никто не говорит, что экономические условия для Украины, они совершенно кабальные, и они душат наш бизнес. То вот у меня вопрос следующий. Вот вы сказали, когда Евгений Алексеевич задал вам вопрос, о том, о чем же был референдум. Вы на него не ответили. А референдум был конкретно по отношению к, фактически для пересечного голландца, к тому, что Украина может стать членом ЕС. И в данной ситуации голландцы проголосовали против той страны, в их понимании, как она выглядит, к сожалению, в мировых СМИ. И это не российская пропаганда. Это когда у нас так называемых гражданских активистов, вернее, называют их гражданскими активистами, а в действительности это рейдеры, хулиганы и бандиты откровенные. И когда они на всех каналах телевизионных... Николай, ну не сгущайте когда краски, у нас, там когда разные у нас, гражданские секундочку, активисты когда у нас, в стране. Когда у нас, можно я закончу? Когда у нас уровень жизни упал в 3 раза, а что такое Европейский Союз? Европейский Союз – это общие демократические ценности для всех стран, это общий рынок труда, это общий рынок капитала, это общий рынок товаров и услуг. А зачем мы нужны с точки зрения Европы, как на сегодняшний день общий рынок товаров и услуг, если у нас покупательная способность у нашего населения нулевая? И в этой связи вопрос следующий. Я вот в данной ситуации считаю, что это однозначно поражение, поражение украинской власти. Но господин министр в данной ситуации меньше всех виноват, потому что он-то как раз свою работу делал в рамках тех бюджетных ассигнований, вот о которых сегодня говорилось, то, что ему дали. То, что он мог, то он и делал. И его сотрудники в дипмиссиях. Не является ли, вот ваше мнение, я хочу получить ответ, не является ли данное голосование отношением к тому, что происходит на сегодняшний день в Украине? И не стоит ли нашему обществу не думать о том, что делать с голландцами, как это объяснять обществу, а нужно заняться теми проблемами, которые есть у нас внутри, и строить Европу в Украине, а не думать о том, как мы будем выглядеть? Два моменты. Ну, по-перше, вы сами відповіли на своє питання, про що я абсолютно згоден на 100%. Тож против нормального общества. Безумовно. Але з точки зору враження вопрос голландців... Вопрос, не виглядим ли ми глупо і неадекватно? Николай, виглядим, даже я могу ответить. Якщо очень б голландці орієнтувалися на світові ЗМІ, міністру вопрос. То в Амстердамі був би найбільш негативний результат, а в іншій частині Голландії він був би набагато кращий, оскільки реально світові ЗМІ читаються в Амстердамі. Тому, і це моє особисте враження від дуже багатьох бесід... Там вони слухають російську пропаганду? Слухайте, там в основному, от реально... У нас глобальне общество, глобальний мир на сьогоднішній день. Чоловік заходить в інтернет і бачить все. Є праві партії, є ліві партії. І у них дуже багато людей, які, в принципі, є лузерами від Європейського Союзу, від глобалізації. Давайте говорити о себе, о нас. Зачем нам їх ліві і праві партії? Давайте але на вони голосують на референдумі. Да, конечно. Знаєте, я хочу сказати одну річ. На самом деле, все, що я зараз слышу, це напоминає дійсно прекрасний еталонний пример дипломатії. Дипломатия – это умение не говорить прямо очевидные вещи. Поэтому господин министр действительно четко ни разу не сказал, что Украина провалила это голосование. Я объясню, почему. Не Украина, власть провалила. Украина выиграет всегда. Власть, согласен. Ну, вы, кстати, тоже та же власть. Так вот, так что вы провалили. Когда Шотландия, помните, хотела отделяться от Великобритании, провели референдум. И изначально были показания соцопросы, что Шотландия отделяется. Однако была проведена потрясающая информационная кампания. Была проведена агитационная кампания. И результат показал, что Шотландия пересмотрела. Кроме этого, Шотландии предложили определенные условия. И она осталась в составе. Следующий вариант. Когда мы спрашиваем у господ в Маастрихте, скажите, пожалуйста, в колыбели Евросоюза, за что вы будете голосовать? И они отвечают журналистам, за то, чтобы Украина не присоединялась к Евросоюзу. В большинстве своем европейцы не очень хорошо даже представляют, где Украина. Это провал вашего ведомства. В Голландии даже не понимали, о чем идет референдум. И это правда, признают сами голландцы об этом. У меня вопрос.
Мы слышали уже, что был велопробег, прекрасный велопробег, красивый, эффектный. Вы в нем ярко отличились, поздравляю. Это действительно хоть что-то. Был приезд Кличко, это тоже что-то. И был кинофестиваль. Я прошу прощения, все? А где информационное наполнение? Где объяснение голландцам, за что они голосуют? Где вообще предложение, чтобы Голландия нас поддержала? Но я вас понимаю, почему этого не было. Потому что нужно предлагать ту страну, за которую хочется проголосовать. 30 секунд. А когда регулярные коррупционные скандалы, а когда регулярные экономические скандалы, а когда регулярные скандалы... Скажите, а что позитивного можно предложить? Борислав, вы можете... Я хочу закончить. Последняя фраза. Вы так вопрос можете до конца эфира задавать. Почему не была проведена никакая информационная кампания в Голландии по поддержке нашей позиции. Так вот, задайте вопрос, что там это не важно. Значит, нам не нужно. Смотрят мирные СМИ и видят весь наш идиотизм. Зачем им эта компания? Я предлагаю. Значит, у всех, это их референдум, чего мы должны агитировать? Я вижу, что у всех есть вопросы к министру иностранных дел. Давайте так, короткий вопрос-ответ, короткий вопрос-ответ. Я буду намагатися за 20 секунд відповідати. Ну, по-перше, Шотландія – це абсолютно інша реальність. Можу пояснити, чому, але тим не менше. Я тепер зрозумів, ви робите судження про цю кампанію з матеріалів просто інтернету. От що було висвітлено, що ні. Я зроблю дуже просту річ. Я просто підготую разом з всіма, разом з громадянським суспільством, разом з політиками, які там були, які координувались, те, що за останні 3 місяці були зроблено в Голландії з точки зору. Причому не тільки в Амстердамі, по багатьох містах. І просто поставлю це в інтернет, щоб всі на це подивилися. А якщо дивитися на фото, що де був велопробіг, десь був Кличко, десь був хто ще, де був бізнес-форум, де що реально у нас було багато ініціатив, починаючи від молодих українців, які були на площах, які були на вулицях, які були в потягах, які були практично повсюду для того, щоб пояснити, що таке Україна і що таке угода. Це волонтери, це не були ваші працівники. Це не государственна програма. Надіжда на волонтерів, це не надіжда. Що вам зараз заважає назвати в прямому ефірі, що було зроблено? Чи скажіть, чи бреше посол України в Голландії, коли каже, що грошей вистачило виключно на фестиваль? Чи може щось інше? Скажіть. Він же... Чи одне, чи інше. Інакше не може бути. Ну, він же має не інформаційну роз'яснювальну кампанію. Він має в основному культурні заходи. З культурних заходів, з бюджету МЗС, ми профінансували цей фестиваль. Що ще? Але ну, тоді у мене виникає питання. А нужен ли нам посол, который за полгода занимается исключительно культурными заходами, но не занимается просветительской кампанией напередодне такого важного референдума. У нас развал в стране, виноват министр и посол. Нет, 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 господа, господа, давайте все уплотнимся во всех отношениях. Да, да, пожалуйста, Владимир, вижу вас. Я спробую пояснити очами мешканця Утрехта. Це мої знайомі, давні друзі, які мені телефонували на протязі півроку і перед цим референдумом, пояснили одну річ. Сергій, ти там при владі, розкажи їм, яка у нас кампанія тут проводиться. Ми, коли включаємо телебачення чи читаємо газети, то ми думаємо, що у вас там просто суцільний жах. Перший дзвіночок це був, і це владі казали про це, перший дзвіночок це коли пішли оці провокаційні речі з картинами. Тобто тоді треба було вже замислитися, що Росія в першій країні, де буде проводити референдум буде, все зробить можливе для того, щоб його провалити. І я з вами згоден, Євгене, що там може і не 30, а може і 100 мільйонів було виділено. На жаль, наша країна не виділила нічого для цього. А інформаційно, з чим ми могли виходити? Так, ми могли виходити з Боїнгом, ми могли виходити з якимись речами, які кажуть на бік боротьби, але з боротьбою з корупцією ми не могли вийти, тому що її немає цієї боротьби. Немає результатів, немає реформ. Тобто Росія, оці 62% – це позитив Росії. Це вона вклала гроші і переграла. 38% – це не держави 38%. Це волонтери і звичайні наші громадяни, того ж самого мої друзі з Утрехта, які просто обдзвонювали своїх сусідів і розказували, що не вірте цій пропаганді. Тому що, да, ви праві, в Амстердамі є міжнародні газети, а в Утрехті читають, дивляться інтернет.
інтернет, дивляться місцеві газети і місцеве телебачення. А Україна по місцевому телебаченню зовсім не зробила. Більш того, ви кажете, за 3-4 тижні можна це робити. Це хвилі. Росія зробила, таких я нарахував, 6 хвиль. За півроку вона зробила 6 хвиль. І в розумі іноземців стало зрозуміло, хто виграє. Ми ні одної хвилі не зробили. Тому це не до вас питання. Питання до уряду, на який не виділив кошти, ні копійки. А тепер ви повинні виділити ці кошти і боротися з Росією, Франції, Германії, Німеччині, візі. Оце ваш вихід. Оце ви не складати руки, а боротися далі. Слухайте, на руки ніхто не збирається складати. І не тільки в Голландії. Пожалуйста, Владимир. Шановні друзі, знаєте, в Утрехті був такий випадок, що коли вийшов із дільниці один з тих, хто ще проголосували, його спитали місцеве радіо, за що ви проголосували, він сказав за те, щоб Румунія не була в складі Європейського Союзу. Да? А Румунія, вона в складі Європейського Союзу. Скажіть, Владимир, а є ми сьогодні, в этом ваша вина, як народного депутата, члена комітету по іностранним ділам? В даному разі я вам ще раз можу сказати одну просту річ. Ми зараз, як українці, да, готові зараз дубцями один одного бити за те, як проголосували голландці. Але ми забуваємо про те, що перше, посольство не має права напряму втручатися, тому що можна говорити про референдум в Шотландії, яка є частиною Великобританії. Але це частина Великобританії. Україна не є частиною Голландії. Це факт. Я сподіваюся, ніхто не буде заперечувати. І внутрішнє питання Голландії ми можемо робити тільки так, як це робило через фінансування громадських ініціатив і таких культурних заходів. Це перше. Друге. На всіх ефірах, до речі, де був і пан міністр, в тому числі, заявляли противники цього, тих, хто агітували голосувати проти. Це не питання України, почуйте це. Вони розбиралися з Брюсселем, вони мстилися Європейському Союзу. У них все хорошо, вони себе живуть. Почекайте, це дуже просто пояснюється. В 2005 році, у мене горло болить, і майте, будь ласка, виховання не перекрикувати мене, не перебивати. В 2005 році Голландія проголосувала проти Європейської Конституції. Що зробив Європейський Союз? Він тоді, обійшовши волевиявлення громадян Голландії, він створив Лісабонську угоду, яка фактично всі норми Європейської Конституції імплементувала. Ясна річ, що для євроскептиків Голландії і особливо для радикалів, скільки проголосувало від загальної кількості голландців? 18%, да, чи 19%. Це якраз та кількість, скільки сьогодні в Європі радикалів і євроскептиків, які активно підгодовуються, ми всі знаємо звідки. І вони говорили, це не про Україну. І найгірше, що ми стали розмінною монетою. Країна, яка втратила своїх громадян в Україні, яка втратила своїх громадян, виборюючи європейські цінності на Майдані, то вибачте, будь ласка, в даній ситуації вони вирішили проголосувати проти України, роблячи, навіть не проти України, зробити нас об'єктом. У своїх розборках із своїм невдоволенням Європейським Союзом. Але це найбільша проблема зараз ЄС. Яке на сьогоднішній день піддається просто випробуванню на міцність. І це випробування вже почалося по-серйозному. Європейський Союз дуже довго реагував на подразники ззовні. Півтора року знадобилося Брюсселю для того, щоб створити орган для контрпропаганди. Ще рік цей орган, який має займатися контрпропагандою, він вирішує, яким чином робити цю контрпропаганду. Дуже головна структура. Знаете, чем мы проигрываем референдумы? Знаете чего? Почему? Потому что мы повторяем общеизвестные вещи. Это в интернете все можно прочитать. А политики должны делать выводы. Понимаете, когда выводы будут? Ну это все известно. Второе. Ну сколько можно из Украины делать жертву? Вот этот комплекс жертвы, что или Путин, или европейцы. Если это был референдум по Европе, то у нас шансов никаких не было. Надо сразу признать. Шансов нет. Че бороться? Че тут деньги тратить? Если там евроскептики. Вот главный вопрос. Надо знать, что вы хотите. Почему Россия вкладывает денег столько? Она знает, что она хочет.
Она знает, Украину не пустить, не пустить Украину в Европу, расколоть Европу, расколоть Украину. Поэтому и деньги выделяются. А мы знаем, что мы хотим. Если у нас есть политические силы, которые сейчас говорят, а может и хорошо, что они проголосовали, может пересмотрим соглашение, может мы там выторгуем себе лучше. И вообще зачем нам этот общий рынок? Мы будем искать какие-то другие рынки. Но есть же такое в элита. Значит, есть, у нас есть. Нет консенсуса, извините, элит. Есть сильные изоляционистские настроения, которые говорят, что нам не надо ни на восток, ни на запад. Значит, надо нам обнести Украину забором и жить значит, там. Мы не знаем. Значит, мы не знаем, что мы хотим. Точно. И главное, а где деньги искать? Никогда государство не выхватит денег на разные компании информационные. Знаете почему? Потому что этим делом должно было заниматься деловое сообщество, бизнес-круги, бизнес-школа. Если бы они знали, что они выиграют от зоны свободной торговли, они понимали это бы. Они проигрывают. Они правильно, так вот, а почему проигрывают? Потому что олигархи, и они проигрывают. Так проигрывает страна, подождите. Поэтому, страна не получает если налогов, бы бизнес, страна не продает продукцию. Вот, я же об этом и говорю, мы должны знать, что мы хотим. Если бизнес не чувствует, что он в выигрыше, он не будет давать деньги на промо-компании. Конечно, посольство никогда не выиграет референдум. Конечно, Министерство иностранных дел не выиграет этот референдум. И власть такая тоже не выиграет референдум. Это должно быть делом не волонтеров, не велогонщиков в разных формах, не активистов гражданского общества, которые могут хорошо рассказывать, так сказать, какие-то пояснения делать. Когда этим делом начинают заниматься бизнесмены с их хваткой, вот тогда и выиграют референдумы. Поэтому давайте все-таки определяться, что мы хотим, и делать уроки из этого. А не теперь рассказывать, мы жертвы, там, и еще каких-нибудь вещей. Хотим в Европу, хотим в Европу, значит, надо идти в Европу. Хорошо, вот мне хотелось бы спросить здесь представителя «Свободы», Андрея Ильенко. Вот я помню, ведь было время, когда ваша политическая сила открытый скепсис выражала, так мягко говоря, по поводу европейской интеграции України. А вот у вас какой сейчас взгляд? Ну, насправді не так, тому що ми завжди виступали за європейський вектор розвитку України. Єдине, що можливо, ми є тверезими людьми і ми є реалістами. І в нас ніколи не було рожевих окулярів в цьому плані. Ми розуміли, що Європа – це теж неоднорідне середовище. І там є країни, які є нам дуже близькі, наші реальні природні союзники. Це країни Балто-Чорноморського простору, які фактично і зараз нас підтримують. А є країни, які прекрасно себе відчувають в бізнес-стосунках з Росією. І там є доволі серйозні настрої проти України. Це теж правда. І от те, що сьогодні в нас в суспільстві таке велике розчарування в зв'язку з цим, це теж певною мірою наслідок от такого, того, що сьогоднішня влада дуже багато розказувала тих речей, яких насправді немає. І людям давали перспективу, якої насправді не зовсім вона є. А тепер стосовно ситуації. Ну, по-перше, дійсно, тут правда, в Європі дуже великі євроскептичні настрої. Очевидно, що якщо в Великобританії через 2 місяці буде референдум про вихід з Євросоюзу, ну, ви можете уявити собі, кстати, результати що там референдуму в Нідерландах, по мнению некоторых експертів, якраз усилюють позиції сторонників так званого Брекзита. Так, але очевидно, що нам це не вигідно, ці процеси. Очевидно, що наша задача, перш за все, зараз максимально відірватися від Москви і, звичайно, будь-який рух на Захід в Європу сьогодні нам конче потрібен. Але давайте розуміти ще одну річ. От все-таки, що зробила сьогоднішня влада, використовуючи ті можливості, все-таки, які є у влади, для того, щоб цей референдум був на нашу користь. От ці, наприклад, вся енергія, яка була нинішньою так званою політичною елітою використана останні місяці, на що вона пішла? На розборки щодо коаліції, на якісь, от про що вони говорили, умовно кажучи, там ночі напрольоз, про що вони домовлялися? Вони домовлялися про якісь свої розклади в парламенті, свої розклади в уряді. Оце їх цікавило перш за все. Вони не говорили в цей час про референдум, вони не збирали там, чому тоді не зібрати, от я згоден, там можна було використати потенціал підприємців, чому не зібрали, чому не залучили якось їх. Можна ж було це зробити? Можна було зробити. Чому там сидить посол в Голландії, який там сидить ще з часів Януковича, з 2011 року? Вся українська діаспора на нього листи пише в адміністрацію президента, що він не справляється, що він там займає, не хоче навіть з українською діаспорою спілкуватися. Він там досі сидить. У нас, до речі, є купа країн, де взагалі нема послів. Ну, незрозуміло, чому. Коли от у нас парламент не працював 3 тижні, да, вмісто того, щоб їхати на юга, потрібно було всіх відправити у школу. Павел, дійсно, я просто закінчу цю думку. Тобто, в принципі, була дійсно абсолютно провальна кампанія.
якщо говорити про... Але з іншого боку, давайте теж позбавлятися ілюзій. Оцей референдум, що він має зробити для України? Ми маємо позбавитися ілюзій. Ми маємо ставати сильною державою, з якою хочуть мати справу. Ми маємо нарешті в країні знищити олігархію, клептократію. І тоді з нами захочуть мати справу всі. От, власне, і все. А господин Артеменко, ви як заместитель глави комітету по євроінтеграції, що скажете? Ну, чи себе вважаєте відповідальним в якійсь мірі? Безусловно. Безусловно, я поясню, чому. Не только как заместитель комитета по европейской интеграции в парламенте, которому положено заниматься именно этим вопросом. То есть это провал и ваш, да? Безусловно, я объясню, что я имею в виду. Во-первых, министр Климкин очень смелый человек, что он пришел после этого референдума в нашу студию и сегодня слушает и отбивается от наших нападок. Андрей, я повторюсь, если я сорву эфир, меня уволят или я сам уйду от стыда. Вот почему вы не горите никто от стыда, проводив референдум Нидерланды? А дело в том, что я считаю его результаты... Я считаю его результаты закономерными. И самое главное, знаете в чем? Что этот референдум развеял тот миф, который существовал после Майдана. Хорошо, тогда если, если результаты закономерные, зачем вы тратили государственные деньги на кампанию? Завтра у нас будет безвизовый режим, а послезавтра у нас будет членство в Евросоюзе, а послезавтра у нас будет членство в НАТО и многие-многие другие мифы, которые сегодня уже не существуют. Хорошо, 2 года, которые прошли после Майдана, зафиксировали в том, что окно возможностей, которое у нас было, оно наконец закрылось. И Украина как страна окончательно потеряла тот шанс, который у нас Украина был. Ничего не потеряла. Я вам хочу сказать еще больше. Дело все в том, что сегодня, господин министр, мы с вами, как люди ответственные, вы в министерстве, а я в парламенте за евроинтеграцию, доказали том, что все, что мы с вами делали, все, что мы с вами говорили, все усилия, которые мы с вами принимали, они пошли прахом. Но самое главное, что выиграла в этом Украина. Украина поняла, что кроме как самим себе, мы никому больше не нужны. Ни европейцам, которым глубоко наплевать, будет ассоциация с Евросоюзом Украины или не будет. Давайте будем называть вещи своими именами. Я был в городе Алькмаре. Я был в городе Алькмаре позавчера. Я поехал туда. 100 километров от Амстердама, 150 тысяч человек. Вы знаете, что я там увидел? 12 человек украинской диаспоры, которая реально стояла с плакатами и агитировала за это. Все остальные даже не понимают, где эта страна Украина и что там происходит, какие процессы. Поэтому Украина получила колоссальный шанс. Но вы разъяснили? Конечно. Понятно. Украина получила колоссальный шанс понять, что сегодня никому, кроме нас самих, мы не нужны. Украина получила колоссальный шаг сделать прорыв вперед. Прежде всего, построить свою Европу здесь, чтобы мы не стучались, как в закрытую дверь. Андрей, а чтобы нас приглашали туда. Андрей, у меня вопрос сразу же. Да. Вопрос. А за какие деньги и за какие рынки вы построите тут Европу? За какие? Украина богатейшая страна, но на протяжении 25 лет, к сожалению, находилась в руках у некорректных правителей. Как вы в комитете евроинтеграции где можете работать? Прекрасно. Боже, я поэтому и говорю, вот мы этому проиграли. Понимаете, что с такими мыслями, с такой картиной мира. Сидящий рядом с вами расскажет в перерыве. Пожалуйста, Владимир. Я хотел бы начать с того, что действительно мы можем долго интерпретировать результаты этого референдума, но давайте признаем, посмотрим на это по-взрослому. Украина проиграла. Это поражение в битве, но не поражение в войне, или это поражение в одном из матчей в длинном турнире. Очень обидно, что мы проиграли на поле, где, собственно, в конце 16 века началось становление современной Европы. Европы без феодалов, без империи, буржуазной Европы с буржуазными ценностями. Какие мы можем сделать из этого выводы? Первое. На самом деле, у меня, наверное, другой Facebook, чем у Борислава, но я считаю, что Украина неплохо выступила на этом референдуме. Я видел много активности не только государства, и слава богу, не только государства, потому что мы, я думаю, все согласимся, что волонтеры зачастую работают гораздо лучше, чем государство. Многие мои друзья поехали в Голландию, агитировали голландцев. Было много, на мой взгляд, очень креативных идей, креативных активностей, ну, мы проиграли, да, потому что порядок бьет класс. А что мы все-таки проиграли? Это первое. Все время решается... Давайте вам не надоело, что все время все решают волонтеры? Волонтеры спасают армию. Если бы мы сейчас дали деньги этому государству... Волонтеры спасают все в стране. А когда государство займется наконец-то своим? Эти деньги были бы потрачены, и мы бы сейчас спрашивали господина министра, почему так бездарно потрачены. Давайте согласимся с тем, что наше государство сейчас не способно качественно тратить деньги даже на такие вещи, извините, как правоохранительная система. Значит, первое, мы играли честно, мы играли хорошо, как могли, но мы проиграли. Второй момент. Второй момент очень важный.
Действительно, я согласен, что это действительно был референдум про Европу. Да, и мы, как взрослые люди, должны понимать, что Европейский Союз в глубоком кризисе. Европейский Союз в его нынешнем виде, он в глубоком кризисе из-за системы принятия решений, из-за того, что социальное государство, из-за того, что социальное государство трещит по швам, из-за того, что валютный союз трещит по швам без фискального союза. Но вы знаете, это же не значит, что нам не нужно идти в Европу. И мы, кстати говоря, находимся сейчас не в центре Европы, потому что Европа — это не географическое понятие. Европа — это понятие ценностное. Да, потому что восточнее нас, к сожалению, сейчас находится не Европа, а Евразия. Ментальная Европа всегда были и будет. Вот, поэтому мы стремимся в Европу, которая сейчас имеет вид Европейского Союза, который в кризисе, но Европа, извините, до сих пор выходила из всех своих кризисов достаточно успешно и оставалась лидером, лидером мира. Да? Мы идем в правильном направлении. И третий момент. Третий момент, действительно, я подпишусь под тем, что говорили здесь многие, что все-таки... Главное в нашем европейском выборе, в нашем европейском пути решается не в Утрехте, не в Амстердаме, не в Брюсселе, не в Вашингтоне, а решается в Украине. Да, и действительно нам нужно сделать так, чтобы в Голландии, в Бельгии, в Германии, во всех странах, с которыми мы считаем себя ценностно близкими, про Украину начали рассказывать совсем другие истории, чем рассказывают сейчас. История успеха, история одна апелляция. Победы. Пожалуйста, Иван. От ви знаєте, мені оце обговорення і взагалі цей референдум нагадує такий невзрачний футбольний матч, коли там невідомо, як команди катали матч, але лишився результат, і результат запам'ятається. Про матч всі забудуть. Про те, хто там добре агітував, хто погано. А от залишиться результат. І цей результат, на жаль, для України негативний. Які з цього треба для нас зробити висновки? Перший висновок. Що коли відбуваються такі речі, то потрібно виробити якусь одну стратегію. У нас, на жаль, не було однієї стратегії. Їх могло бути як мінімум дві. Одна з них була. Мобілізуємо всіх, хто проукраїнський в Голландії, і просимо їх прийти на референдум, проголосувати «за». Тоді ми робимо велопробіги з прапорами. Другий варіант. Якщо ми розуміємо, що можна там 30%, щоб не набрали, референдум не відбувся, значить гасимо це, граємо на таку нічейку. Ну, в таку невзрачну гру, але щоб референдум не відбувся. Це була друга стратегія. Але треба було якусь виробити одну. На жаль, цієї стратегії не було вироблено. Це був мінус, і в цьому був наш програш. Дуже серйозний. Питання про те, а що могло зробити посольство? Ну, насправді, міністр міг би сказати, я вас розумію, що ви це не можете, але я це можу сказати як політик. У нас в Європі і в світі одна з найгірших фінансувань нашої дипломатичної служби. Крапка. Нема в них грошей на проведення ні кампанії за, ні кампанії проти. У них є гроші на те, щоб прожити, дотягнути. І ви подивіться, наші дипломати дуже часто не мають бензину заправити, щоб на машині поїхати. Машинами не користуються посольськими. Ось в чому проблема. Проблема в тому, що дійсно наші дипломати себе не почувають дуже комфортні по зрівнянню навіть з іншими. Треба создати бюджетний фонд підтримки української дипломатії. І це теж правда. І це теж правда. Я би хотів дійсно... Та ні, при чому тут олігархи? Просто треба відверто говорити. Не було у посольства, не у посольства грошей на проведення будь-яких кампаній жодних, навіть на проведення якихось фестивалів. І останнє, що я скажу. Це питання висновків. Висновків. Знаєте, от навіть цей результат, який є, він залишиться, але він забудеться, якщо Україна продемонструє можливості боротьби з корупцією. Якщо ми створимо країну дуже зручною для того, щоб сюди прийшов голландський бізнес. Якщо сюди голландські бізнесмени захочуть вкладати гроші, інвестиції в нашу економіку, ніхто не буде пам'ятати про цей референдум. Іван, Голландія буде запрошувати Україну стати членом Європейського Союзу. Мікрофон. Ну, пане міністре, я насправді хотів задати питання, підтримуючи колег в оцінках, які, в принципі, зійшли під спільний знаменник того, що ми бачили. Але в мене все ж таки питання. От я нарахував, якщо я не помиляюсь. От ми йдемо до євроінтеграції. У нас в 5 країнах Євросоюзу досі немає послів. Просто вони не призначені там. Так? І з кого навіть спитати, є гроші чи нема грошей, як вони витрачаються, по великому рахунку нема з кого. У 8 країнах нас посли призначені ще за часів режиму Януковича, як зрештою і згадував пан Ненко про посла в Нідерландах, який був призначений у 2011 році. Сам він з Донецьку. Але не річ в тому, чи з Донецьку він, чи не з Донецьку, але він взагалі підпадає, якщо ви знаєте, під закон про очищення влади. Тому що рік
за час режиму Януковича працював заступником міністра іноземних справ. Ну, просто є закон, який ну, не виконаний на сьогоднішній день. І, зрозуміло, можливо, і тут треба це шукати. Але в чому проблема? Не один раз же з трибуни Верховної Ради заявляли про те, що давайте ми призначимо послів важливих країнах. Нас навіть нема посла в Казахстані, якщо я не помиляюсь, поправте мене, яка веде геополітичну війну з нашим ворогом, з Росією на сьогоднішній день. Білорусі нема, де вирішуються дуже важливі питання, які хочуть представити. Швейцарії, де зосереджені всі гроші, інвестиції і все решта в Європі. Чи, в чому стратегія очолюваного вами відомства, власне, в цьому питанні? Це не зрозуміло для дуже багатьох людей. Спасибо, Дмитрий. Но придется просить господина министра задержаться и уже в следующей части нашей программы ответить. Даже не на эти острые вопросы. Сразу на несколько ваших вопросов. Дальше реклама. Спасибо за аплодисменты. Переходим к следующей части программы. В конце предыдущей части был длинный вопрос, как бы из нескольких состоящий от господина Добродомова. Господин министр, прошу вас. Дуже дякую. Я с вашего дозволу пройдусь по декольких запитаннях одразу, але спочатку по цьому. Ну, по-перше, найближчим часом там будуть додаткові призначення послів. А посла нашого в Голландії я вважаю таким, який дійсно здібний, який має підтримку і в Голландії, і серед багатьох депутатів, серед голландського громадянського суспільства, і, до речі, і громади. Але декілька моментів, які я хотів би окремо сказати. Дозвольте по послу уточнити. Я говорив зараз про виконання прямої дії норми закону, прийнятим парламентом. Писаним президентом називається він про очищення влади, люстраційний закон. І не питання особистого ставлення міністра до цього. Я до питання виконання законів, які в нашій країні все починається, всі біди з того, що в нас не виконуються закони. У дуже багатьох моментах. А по люстраційному це просто жах, що відбувається. Ми не змінили ні прокурорів, ні суддів. А правоохоронців не змінили. Багатьох ми залишили старих людей. І це в тому числі є ті негативні наслідки, які сьогодні ми маємо. В тому числі це вони теж позначились на результаті, який ми отримали в Голландії. Невже це вам не зрозуміло? По люстраційному закону, там під нього підпадають тільки перші заступники міністрів закордонних справ, але можна я скажу буквально декілька моментів по Голландії. По-перше, це не питання там відбиватися чи виправдовуватися. Це ну, точно не є моя мета. По-друге, і я обов'язково надам про це звіт. Я вважаю, що за останні 3 місяці України в Голландії було однозначно більше, ніж за всі роки. Це все одно замало, і з цим я теж згоден. Оскільки ми тут поговорили про сам референдум, про підготовку, реально давайте поговоримо про те, що прийде надалі. А надалі ми за декілька років, я не знаю ще за скільки, але тим не менше прийдемо до угоди про вступ. І нам цю угоду потрібно буде захищати. І на референдуму в Голландії хтось казав про Францію, і я теж абсолютно згоден. І оце вже буде дуже серйозний референдум, оскільки зараз такий механізм є в руках голландців, є в руках французів. І на сьогодні це дійсно референдум євроскептиків. І це ставлення в першу чергу до Європейського Союзу. Але це ставлення, воно не зникне за рік, не зникне за два. І тому нам потрібна дійсно масивна робота. І, до речі, я не згоден, бізнес ми теж, до речі, дуже активно залучали, в тому числі голландців, які працюють в Україні. Але, знову-таки, це потрібно робити більше. І нам потрібно всім разом готуватись. Звичайно, я абсолютно згоден, якщо ми не зробимо Україну такою, яка буде відчуватися в Європі, як країною, яка принесе Євросоюзу додану вартість, такі референдуми вигравати буде дуже складно. У нас є декілька років, але насправді це не так багато. І ми всі маємо до цього долучитися. От не тільки влада, не тільки депутати, громадянське суспільство, бізнес, науковці, абсолютно всі. І якщо це не буде таким сконцентрованою спробою по всіх ключових країнах ЄС, то у нас, звичайно, виникнуть проблеми пояснити, чому ми гідні того, щоб прийти до членства в Євросоюзі, і чому нам потрібно після виконання асоціації, а я впевнений, що ми її виконаємо, реальна угода про вступ.
І от насправді на це ми маємо на сьогодні працювати. А звиправдовуватися або там відбиватися ніхто не збирається. Результат абсолютно очевидний і потрібно працювати далі. Євгеній, дам слово. Я хотів просто одну фразу сказати. Ви сказали дуже хороші слова. Я прошу прощення, господин міністр, не к вам, що Україна має далі двигатися в Європу. Я хочу сказати, що українці вже двинулись в Європу. В сьогоднішній статті класика української літератури сучасного Юрія Андруховича чітко сказано. В Польщі не залишилось практично ні одного класу. Не школы, а класса, в котором бы уже не учились дети украинцев, которые плавно не дожидаются. Когда же наконец-то в Украине нормализуется ситуация, когда мы наконец-то все сработаемся? Украинцы голосуют ногами. И вот у меня вопрос. Прошло 2 года после Майдана. На сегодняшний день мы все еще на том же месте или откатились назад. Но может быть все-таки стоит действительно превратить страну в нормальное государство. Смотрите, украинцы достойны этого. Мы, приезжая в Польшу, Германию, Америку, Канаду, живем нормально и адекватно. Мы принимаем эти законы, принимаем эти порядки. Что мешает навести порядок в стране? Что мешает пресечь вороватых судей? Что мешает пресечь коррупционеров в прокуратуре? Что мешает посадить депутатов, министров, чиновников? Что мешает? Отсутствие политической воли? Может быть, тогда Голландия, увидев такое, проголосует в следующий раз. И не только Голландия. За. А может быть, украинцы перестанут уезжать тогда? И может быть, очереди в посольствах молодых ребят, которые только получили высшее образование и бегут из страны, исчезнут? Ведь мы же с вами не вечные. Может быть, стоит работать для того, чтобы эти дети, дети Украины, оставались здесь? Я, например, не хочу отсюда уезжать. И они не хотят, но они боятся, что они не дождутся этого. Так может пора заканчивать бороться с коррупцией, а начать ее побеждать? Может заканчивать работать над этим вопросом, а делать? И может быть действительно заканчивать говорить о том, что мы много готовы сделать, а совершать? И тогда, поверьте, из этой Украины, в которой мы будем действительно стандарты европейские ставить по максимуму, никто уезжать не захочет. От я насправді абсолютно згоден з Бориславом за виключенням 2 речей. Але ці речі абсолютно ключові. По-перше, я не згоден, що ми знаходимося на тому ж місці. Можемо говорити про це зараз годинами, але не згоден. І друге, як би ви це хотіли чи не хотіли, навіть після вступу до Європейського Союзу, і це свідчить досвід Польщі, Литви, Словаччини, багатьох інших країн, будуть уїжджати до Європейського Союзу. Але це є одночасно і добре, і погано. Оскільки люди, які туди будуть виїжджати, вони будуть отримати досвід, вони будуть заробляти гроші і повертатися з цим досвідом і з цими грошами до України. Вопрос тільки в тому, будуть ли вони повертатися. Будуть. От зараз в Польщу, в Литву, в багато країн люди повертаються. Вони починають повертатися. І насправді це дуже сприяє малому і середньому бізнесу. Це буде процес, який буде тривати 5, 10, 15 років, але так будуть. Але від'їжджати будуть перед членством до Євросоюзу, від'їжджати будуть після. І це процес, який зрозумілий з точки зору того, що є в Європейському Союзі. Возвращається туди, куди хочеться вернутися. Україну треба робити так можна. Одну секундочку, просите, будь ласка, я обіцяв відпустити Павла. У меня есть один вопрос уже, как говорится, офф-топ, на другую тему, которую я не могу не задать. Мы вообще ждем, что к нам позже сегодня присоединится адвокат Надежды Савченко Илья Новиков. Он сейчас, я надеюсь, долетел уже до Москвы, и мы должны были оттуда его включить. Так, он сегодня, до речи, в Надееву у СИЗО, и имеет наисвежейшие новости. Совершенно верно, и вот я очень надеюсь, что когда он долетит, доберется до того места, где его ждет наша камера, то где-то ближе к концу программы мы с ним сможем поговорить. Он расскажет, что там он узнал, что увидел и так далее. Но он уже сделал какие-то осторожные, обнадеживающие заявления. Вы как-то можете прокомментировать этот вопрос? Тем более, что прозвучали еще новости из Москвы, будто готовят 4 еще украинских узников к тому, чтобы отправить их в Украину, отбывать наказание в Украине. Ну, по-перше, я розмовляв сьогодні із нашим генконсулом в Ростові, і з адвокатами ми спілкувались. Щодо стану здоров'я Надії, на жаль, обнадійливо нічого сказати не можу.
Ілля може додасть декілька слів, оскільки він буде в програмі. Тут обнадійливого нічого немає. Щодо того, яким чином ми працюємо над її звільненням, ми дуже сподіваємось, що досягнемо вирішального прогресу, в тому числі і через допомогу наших міжнародних партнерів і друзів, але і через нашу роботу. Що стосується останнього повідомлення, механізм, який буде застосовуватись, ми зараз теж працюємо над ним і з точки зору політичної, і з точки зору юридичної. Я останніми декількома тижнями, не знаю, скільки я розмовляв з цього приводу з Лавровим, іноді з сумних питань, такі як доступ лікарів до Надії і до інших. І ви знаєте, що у багатьох з наших, хто знаходиться, у Солошенко, у Афанасьєва, є реальні проблеми дуже зі здоров'ям. Але і з точки зору, яким чином їх найшвидше звільнити. Ну що ж, спасибо большое, Павел. Мы отпускаем министра иностранных дел. Ваш рабочий день, я так понимаю, еще не заканчивается. Спасибо. До свидания. Много говорили сегодня о международной политике, да? А самое время поговорить о политике внутренней. Ну, у нас не было еще в этом году хотя бы одного эфира. К нам присоединилась Анна Гопко. Здравствуйте. Так вот, здравствуйте, Анна, спасибо, что вы пришли. Кончается политический кризис, как вы думаете? На следующей неделе действительно будет новое правительство, новый премьер-министр, и зовут его Владимир Гройсман, или нас все-таки ждут какие-то сюрпризы? И будет это даже не на следующей неделе, а четко 12-го числа. Что вы так улыбаетесь, Борислав? Хорошие сериалы, если они пользуются успехом, продлевают. Этот сериал в Украине пользуется большим успехом. Я подозреваю, что, скорее всего, на следующей неделе действительно могут сварганить коалицию. Но затем произойдет интересная вещь. Арсений Петрович скажет, что он не доверяет этой коалиции в полной мере. Или выставит еще новое условие и не уйдет в отставку. Сразу хочу напомнить, Рада не может отправить в отставку сейчас Яценюка. Не может. Он может написать только сам по собственному желанию. Почему не может? Возьмите только микрофон. Мы уже изнасиловали законопроект по полной программе. Не надо, Борислав. Не надо, Борислав, потому что если бы вы были бы були в шостому скликанні, коли ми таким же чином міністра закордонних справ Гриска відправляли по тим же самим 12 пунктом 83 статті без всякого подання президента і проголосували за його звільнення як окремого члена цього уряду, то ми, коли ми голосували за відставку уряду, за відставку всього уряду. А ми голосуємо, мою постанову, на єдина на сьогоднішній день. У вас 226 голосів. Почекайте. Із них 82 голоса Народного фронту. У нас є Конституція, яка говорить про те, що можна звільнити любого члена уряду, якого ми призначили, в тому числі і прем'єр-міністра. Ми голосували вотум недовіри. Ми голосували вотум недовіри. От дивіться. Борислав. 226. А якщо 82 бойця Народного фронту не проголосують, скільки де будете брати голоса? Як де будемо голосувати? Так відмініміть 425 місяць 22. За відставку зараз Яценюка проголосує 300 голосів. Тому що він достав уже всю країну. Це ми слышали. Проголосує 300. Поставте мою постанову. Я перепрошую, пане Сергій. Іван, ви як спеціаліст по конституційному праву, пожалуйста, справку. Після того, як ми визнали роботу уряду незадовільною, відповідно до регламенту Верховної Ради, була поставлена постанова про вотум недовіри уряду, який має наслідком відставку всього Кабінету міністрів. Ми пам'ятаємо, що тоді втекли частина там опоблоку, ще там повтікали депутати з зали, приблизно десь 50 депутатів просто втекло, і це було провалено. Але я абсолютно згоден з Сергієм, що є в нас ще одна норма, яка каже, що відставка прем'єр-міністра має наслідком відставки всього складу Кабінету міністрів. І відставка
посадової особи прем'єр-міністра. Це окрема процедура, яка відповідно до Конституції може бути проголосована. Є проект постанови зареєстрований, і це також один із шляхів, яким чином виходити з політичної кризи. Але насправді я вам скажу не юридичну, а політичну оцінку. Коли прем'єр-міністр має нульову довіру, він давно вже мав сам написати заяву про відставку. Це було проєвропейське. Те, що він цього не робить, він показує свою неєвропейську сутність і принципи роботи. Ось в чому проблема. Я проанонсую. Що буде в неділю? Анонсується заява Яценюка про його відставку ввечері. Я вхожу? Да, я в неділю. В цю неділю ввечері буде анонсована його відставка. Якщо він дійсно це зробить. Якщо він цього не зробить, то на наступному тижні буде стояти моя постанова про його відставку. Сергій, і ми побачимо, Сергій, наскільки буде голосувати. Нам, пожалуйста, а якщо не буде? Кожна п'ятниця завершення тижня. Ми кожну п'ятницю завершуємо за здрав'я. Іван, де був ваш оптимізм? Буде нова коаліція, буде новий уряд. А у вівторок починаємо за упокій. Немає коаліції, немає уряду і залишається все так само. Сергей, настолько такая... Перед эфиром, Евгений Васильевич, перед эфиром буквально открывал интернет, и на авторитетнейшем украинском издании «Украинская правда» одна из статей, что администрация президента и кабинет министров вместе с руководством Верховной Рады согласовали процедуру, как это все будет происходить. И одним из условий того, о чем сказал Сергей, является условие, там так написано, того, что Арсений Петрович потребует от новой коалиции отменить постановление о том, что его работа незадовольная. Вот это я считаю ключевым моментом, потому что когда вот все то, что происходило, тогда главная составляющая новой коалиции, блок Петра Порошенко, должен будет вместе с президентом взять ответственность на себя за все то, что происходило и происходит в стране. Не спихивать это на Арсения Петровича, а взять эту ответственность на себя. И в этой связи я думаю, что вот то, о чем говорил Борислав, вот те нюансы, которые могут быть, они возникнут на этом вопросе. И это достаточно серьезный вопрос, и опять же... Ну, то есть сначала голосую. У меня есть эта заметка. Смотрите, и там уже можно предположить, что... Выносится первый вопрос на голосование, отмена того самого постановления. Отменяете постановление, тут Яценюк говорит, ой, слушайте, ребят, я передумал, вот все хорошо. На одном из предыдущих эфиров меня спросили, вы знаете имя нового премьер-министра? В студии перед эфиром имя Владимира Борисовича Гройсмана знали уже все. Я из чисто этических соображений коалиции посчитал, что с моей стороны там озвучивать Гройсмана, это там Ерейский или кто-то еще, это неправильно. Но об этом знали все. Если они это дело сварили еще 3 недели назад, это все прекрасно понимают. И все то, что сейчас происходит, это элементарные торги за должности, за потоки и за должности. Если есть серьезное давление со стороны мирового сообщества в отношении того, чтобы они хотя бы на какое-то время эту коалицию, как в Одессе говорят, сварганили и хоть как-то прожили там еще несколько месяцев. Почему этого не сделать? Почему страну нужно теребить в такой, действительно, как сериал, это даже не политический кризис, это бред, опять же, который смотрит Европа. И когда вот сейчас обсуждался вопрос с Европой, там выиграла, еще раз подчеркиваю, когда говорят, выиграла Украина или проиграла Украина, это вот мне напомнило фильм, который, слава богу, пока не запретили, «Операция И», когда спрашивают, говорят, у нас ревизия, не у нас, а у вас. Вот это не Украина проиграла, это проиграла власть, и власть должна это признать, пойти на цивилизованный шаг, перевыборы, не тянуть кота за хвост, не тянуть вот эти вот игры, отменить, сделать, есть коалиция, нет коалиции, а пойти цивилизованно по этому пути и показать всей Европе, что мы цивилизованная европейская страна. Пожалуйста, Владимир. Евген, сьогодні п'ятниця ж, да, здається? П'ятниця, да. Так от, я хочу нагадати одну річ. Що п'ятниці ефіри всіх ток-шоу – аншлаг від політиків. А подивіться, що п'ятниці, яка відвідуваність Верховної Ради. Порожня зала, правда? Скажіть мені, будь ласка. Скажіть мені, будь ласка. Об этом еще Владимир Михайлович Литвин. Скажіть мені, будь ласка. Якщо ми тут займаємося замість того, щоб працювати в парламенті, ми говоримо, один одного звинувачуємо, нападаємо, шукаємо винних. Ми можемо
прем'єр-міністром може бути Шарік, да, з підворотні. Його назви як завгодно. Поки не буде нормальної, поки нормальної не буде роботи спільно з урядом і коаліцією, нічого не станеться. Ми або створюємо нормальну працюючу систему, перевибори, буде ще гірший парламент. Прийдуть популісти, які взагалі тут будуть в цьому стояти. Владимир, по суті, коаліція готова чи ні? Послухайте, будь ласка, дайте, у мене горло болить, вибачте. Чи готова коаліція, чи ні, завжди треба пам'ятати про чудову українську ніч. Коли за ніч всі домовленості можуть бути обнулені, і може коаліції не буде. Ну дайте, потім ви маєте слово своє сказати. Скажіть, будь ласка, Володь, ти правильно все говориш. Ну чесно, давайте займемося ділом, Ти ж представляєш найбільшу фракцію. Ну так хто ж не ходить в парламент? Ну от хто не ходить? Ти представляєш найбільшу фракцію. Причому тут? Ти представляєш коаліцію. Вона і не ходить. Вона і не ходить в п'ятницю, і в інші дні не ходить. У нас взагалі ні. Дуже добре, що ви ходите. Ну ви представляєте політичну силу, а не самі себе. Пане Володимире, це не зовсім так. Ви часто в пар'є, тому що ви там працюєте, і тому ви не так часто в парламенті. У мене немає. Але це теж важлива робота. Я хотів сказати про одну ніч, про ці ночі. От дивіться, скільки раз було, що ввечері сказали, що всі домовленості є, зранку приходять в парламент, всі домовленості обнулені. Знаєте, мені це нагадує Маяковського, правда? Він казав, ви слышали про українську ніч? Ні, ви не знаєте української ночі. Але далі він продовжує. Чуєш, Сурми заграли, час розплати настав. Так от, якщо нинішній прем'єр не усвідомить, що пора йти, Сурми заграють. Сурми заграють. І тоді встане український народ, який скаже своє слово. Так, слушайте, господа, вот секундочку, я чуть-чуть о другом хотел, с вашего позволения. Ну вот, хорошо, будет новое правительство. Вот соберутся все, проголосуют. А чем новое правительство будет отличаться от нынешнего? Где гарантия, что новое правительство будет чем-то принципиально отличаться от старого? Просто вот я хочу как раз про це сказати. Ну, дивіться. Коаліцію нам розкажуть, що це буде нова коаліція. Яка нова коаліція? Якщо це ті ж самі партії, які півтора роки були основою коаліції, які довели їхній уряд попередній, всі вони навіть самі згодні, що він провальний, поганий. Тобто, що там має змінитися, я не розумію. Про програму вони взагалі не говорять. Вони говорять тільки про посади і про те, що не можна допустити перевиборів, бо це буде катастрофа. Ви кажете, що закон поганий про вибори, і тому не треба проводити перевибори. Так змініть закон. Ви всі партії, які були в коаліції, є в коаліції, всі обіцяли, що ви зміните закон про вибори народних депутатів. Змініть закон. У вас конституційна більшість. У вас конституційна більшість, у вас президент, який має це підписати. Я ж думаю, він теж за те, що змінився закон. Давайте змінюйте і все. Да, наступне питання. От ми зараз говорили, ще навіть в попередньому блоці, про те, що а де взяти гроші, як нам вийти з цієї кризи. Зараз просто я назву дві цифри, а ви робіть висновки. За останні 10 років з України було виведено в офшорні зони 116 мільярдів доларів. Зараз Україна стоїть на колінах, і стає під зовнішнє управління, буде піднімати пенсійний вік до 70 років, знімати всі пільги, щоб Міжнародний валютний фонд нам 4 мільярда, щоб у нас просто ми не поконали за останні півроку. Так от скажіть мені, чи не варто прийняти закон, який «Свобода» розробила ще 3 роки назад, чи в минулому скликанні парламенту, і в цьому перереєструвала, про повернення капіталів з офшорних зон? Для того, щоб не стояти і не ставати рабами когось, а наповнювати свій бюджет. Тому що в Україні генерується продукт. А як же їх повернути з офшорної зони? А все дуже просто. У нас є конкретні кроки, які ми пропонуємо. Ми пропонуємо протягом 3 місяців, якщо цей закон приймається, щоб всі реальні бенефіціари офшорних рахунків повернули гроші в Україну, 50% віддали бюджет, 50% легалізували, залишили собі. Якщо вони цього протягом 3 місяців не роблять, вся власність, яка їм належить в Україні, конфісковується. От і все. Тільки так це можна зробити. Понятно. Ну, все-таки, от у мене такий вопрос, опять-таки. Смотрите, скоро 3 місяці, от так потихонечку, полігонечку, скоро 3 місяці, як йде от цей політичний, парламентський, правительственний кризис. І от вопрос. Ну, предположим, будет сформирован новый кабинет. И, может быть, там действительно будет, как кто-то написал, 80% новых министров, хотя я не совсем понимаю, чем условный Миклош лучше, чем Ерейска. Да? Но вопрос то, а сколько у этого нового правительства будет времени? Потому что, вот смотрите, если еще будет какой-то период, столько раз мы слышали о том, что
кабинет плохой, правительство плохое, неуд ему поставили. А если, как говорится, не будет никаких быстрых результатов, то что? Вот мы задали вопрос, интересно. Вот покажите вопрос, который мы задали нашим зрителям на сайте подробностей. Вот по их мнению, сколько времени на раскачку есть у будущего кабинета? Нисколько. Нет, ну вот варианты ответа. Мы предложили две недели, традиционные 100 дней, полгода. Я бы ответил нисколько. Сколько? Я бы ответил нисколько. У нас сейчас отчет идет обратно, наоборот, обратно отчет идет. Нисколько. Хорошо, покажите, какой. Как люди. Как люди думают. Да, 60 с лишним процентов говорят нисколько. 100 дней никто не собирается ждать. Евгений. Полгода тем более. Ну, но две недели готовы потерпеть. На ваш вопрос. Да, пожалуйста. Ну, первое. Правительство Гройсмана будет. Вопрос в другом. Утвердят программу, значит, иммунитет на год. Или не утвердят программу. Значит, вопрос открыт. Сколько пробудет Вадим, вы верите в то, что сейчас программа какая-то даже пишется? Подождите. Ну, это же вопрос и процедуры, и иммунитета правительства на год. Во-вторых, чем оно будет отличаться? Ну, во-первых, по коалиции. Это будет другая коалиция. Идеологически другая. Потому что первая коалиция, это была коалиция политических сил Майдана. Теперь это будет коалиция власти. Понимаете, тут есть идеологические и символические вещи. Для политики они очень важны. Так, несмотря на то, что, казалось бы, это мелочь. Второе, третий момент. Это будет правительство. Подождите. Не таких быстрых реформ. Коалиция власти, она будет в чем выражаться? Ею будет легче БПП, управлять? Народный фронт. Или наоборот, она развалится быстрее? Нет, оно будет. Есть закон о партийной диктатуре, понимаете, ее будут держать, эту коалицию. А во-вторых, есть еще как бы нежелающие идти на досрочные выборы. Кто-то желает, кто-то не желает. Поэтому тут вопрос, скорее всего, быстро досрочных выборов не будет. Дальше. Это будет правительство президента Гройсмана и первого вице-премьера Ложкин-Ковальчук. Вот так бы я сказал. Такой триумвират будет. Дальше. Это не будет правительство реформ. Новых. Давай реформы. Люди устали. Им надо дать улучшение. Поэтому премьер будет заниматься больше хозяйственной, социальной, региональной деятельностью. Гройсман специалист по децентрализации. Он знает эту тему. Он будет таким как бы больше хозяйственником, опекуном. Опекунская модель премьерства. А вот первый вице, возможно, это Ложкин, а может быть Ковальчук. Вот они будут заниматься реформами. Они будут заниматься говорят, реформой. Что Гройсман категорически против того, чтобы иметь своим первым замом Ковальчука. Ложкин вот такой тогда. Слух. Тогда Ложкин берет, или первый вице-премьер, давайте так, берет на себя все реформаторское время, там потерю рейтинга, для того, чтобы беречь премьера от рейтинговых потерь, потому что, возможно, Владимир Борисович Гройсман возглавит список БПП на возможных досрочных парламентских выборах. Вот примерно такова схема. Поэтому еще раз говорю, тарифы будут уменьшены. Будут уменьшены тарифы. Сразу вам говорю, будут уменьшены тарифы. Вот это будет результат. Для того, первый. Чтобы улезть люди, МВФ. Люди должны почувствовать первые хорошо. Результаты. Что скажет МВФ и даст ли денег после этого? Что? Что скажет МВФ на пониженные тарифы? Подождите, но МВФ же не диктует прямо, что давайте повышайте тарифы или понижайте. Параметры финансовые, а вы уже в правительстве решаете, как эти выполнять. Как вам сказать, не диктует МВФ неделю назад, напомнил украинской власти, что она не повысила тарифы на газ. Людям надо показать, что улучшения возможны. Надо дать людям немножко. Понимаете, они же не могут терпеть. Они слово реформу уже убегают. Вадим, сразу важное уточнение. Это будут настоящие реформы или потемкинские деревни перед выборами? Я скажу так. Это будет больше оптимизация. Так, это раз. А вот так, что такое настоящие реформы? Что такое настоящая реформа? Украина не знает, она их не видела. Это надо постепенно разбирать завалы. Потому что за эти два года мы больше разрушали, чем созидали. А реформы – это созидательное разрушение по формуле Шумпетера. Хорошо, позвольте еще вопрос. А вот если действительно новым премьером станет Владимир Гройсман, есть люди, которые считают, что Гройсман – это человек президента, что он будет делать исключительно то, что... говорит ему президент, что он будет в некотором смысле политическим заложником администрации, что условно говоря, он будет таким заместителем Порошенко по кабинету министров. Так и есть. Шановні друзі, по-перше, мені найбільше подобається те, що уряд ще нічого не зробив, але його вже всі ногами затоптали. Це по-українськи, да? Або, знаєте, як чому циган свого сина б'є, да, що той глек. Ви на що намікаєте, що все-таки може бути другий кандидат в прем'єр-міністр? Я натякаю в першу чергу на те, що давайте ми спочатку хоча б побачимо, що цей уряд робить. Перші кроки.
тоді можна про щось говорити. Зараз ми... Владимир, я вам хочу напомнити, що ми смотрим на ваш уряд, уже полтора года. Ми хочемо понять, от зміни Яценюка на Гройсмана, це буде теж ваш уряд. Це не буде другий уряд, це ваше логічне продовження, що змінить. Ми маємо подивитися нарешті, чи буде уряд працювати. Ми з вересня минулого року не отримали жодної ініціативи від уряду, яка була реформаторська, яка була би якісною. Все застопорилося фактично. Владимир, простите, пожалуйста. Це прекрасно. Хороше признання члена правящей коаліції. Я хочу уточнити, ви поэтому в январі забыли в отставку отправити? Алексей, извините. Это правительство. Алексей, я голосував за відставку, я говорю за себе. Я просто хотел перевести свой предыдущий вопрос на другой язык. Что я имел в виду? Что долгое время мы видели конкуренцию между, политическую в том числе конкуренцию между президентом и премьер-министром. Дуализм исполнительной власти. И в некотором смысле были люди, которые говорили, вот она первопричина того, что реформы топчутся, потому что президент хочет одно, премьер-министр хочет другое, фракция президента хочет одного, фракция премьер-министра хочет другого. А вот сейчас назначение возможное господина Гройсмана на пост главы кабинета министров снимет эту коллизию или нет? Или может быть, став премьер-министром, господин Гройсман захочет стать и самостоятельным политическим игроком? Как вы думаете, Вадим Юрьевич? Конечно, снимет. Снимет? Снимет, потому что... А Гройсман какой политической силе принадлежит? У него есть политическая сила, политическая платформа, фракция. Просто человек, становящийся премьер-министром, обретает так много рычагов власти. Нет, рычагов власти у него есть, административные. К нему побегут. Дальше. Нет, но вы учитываете, смотрите, надо учитывать что? У кого будет аппаратная власть в правительстве? Кто будет контролировать правительственный аппарат? Секретариат Кабмина, министр кабинета министров и так далее. Кто будет это делать? Первый зам Ложкин. А это президентская команда. Яценюк это контролировал. Во-вторых, у него версия. Есть Народный фронт. Его могли бы давно уже уволить. Но Народный фронт, понимаете, за ним стоит. За ним стоит мощная политическая сила. Да, нулевой рейтинг. Но пока она в парламенте, у них сколько там? 82. Точки зрения есть? Я хочу объяснить ситуацию. Смотрите, да плевать на самом деле среднестатистическому украинцу. Гройсман, Ложкин, Яценюк. Я полностью согласен с Приным Карасевым. Первое, что должны увидеть люди, это качественное изменение. И знаете, что будет? С тарифами сомневаюсь. Им бросят сладкую кость. Действительно, снизят цену, уберут налоги и мыто на подержанные автомобили. Тоже. Это красиво сделают. Спасибо. Смотрите, ну, во-первых, эту утечку сделал Яценюк. Это давно готовилось, должен был презентовать Гройсман. Но это правда, что этот законопроект готовился под Гройсмана, да, как один из первых его? Яценюк очередной раз сделал, ну, понятно, как всегда. Что сделает Гройсман? Он покажет первое действие. Пожалуйста, вот видите, вот что-то понизилось. Действительно, какие-то качественные изменения будут. Если люди увидят качественные изменения, то вот тут я поддерживаю своего коллегу из БПП. Да хоть шарик из подворотни, лишь бы жизнь была легче. И вот тут. Шарик из подворотни сразу такую коннотацию имеет. Извините, это коннотация моего коллеги. И вот тут мы сталкиваемся с потрясающей ситуацией. Что если люди почувствуют, они скажут, смотрите, при том жилось плохо, при этом хорошо, наверное, этот что-то знает. Хорошо. Владимир, рассудите нас. Может быть, вам есть что сказать? Да, мне кажется, что важно понимать, а почему у нас вообще политический кризис? Что не так с правительством Яценюка? Я не согласен с тем, что Яценюк делал какие-то супербыстрые реформы. Мне кажется, что как раз отсутствие быстрых реформ подорвало его легитимность. Да? Совершенно согласен, что таможенные пошлины на поддержанные иномарки, а также акциз, про который он не упомянул, да, это резерв следующего премьера, или, может быть, Яценюка, если он останется. Потому что маленькое замечание. Я, честно говоря, не уверен, что Владимир Гройсман горит желанием стать премьером в правительстве, ну, не Камикадзе, давайте по-нашему, скажем, в правительстве политических самоубийц. Да? Потому что, может быть, он и будет, но не уверен, что хочет. Да, и я не встречал еще человека, который бы горел желанием идти работать. Владимир, но у нас сейчас в кабмине сидит камикадзе политический, который шел как на Голгофу. Он уже зомби, он уже не камикадзе, он уже зомби. А теперь вывести него. С февраля это уже зомби, а не камикадзе. Вот, поэтому ключевой вопрос. Почему у нас политический кризис? Потому что Украина, правительство Яценюка,
президент, парламент потеряли 2 года после Майдана. Да, потому что, на самом деле, понизить пошлины на автомобили, это ведь не просто кому-то дать людям более дешевые иномарки. Да? Это значит решительно побороться с, там, с сотней или с тысячей... Это лобби. Человек, который на этом зарабатывает деньги, на схемах, на прочем. Это большое мощное лобби, я согласен. Виноделие, да, о котором уже криком кричит полгода одесский губернатор. Да? Десятки тысяч людей в Одесской области, которые делают вино нелегально, потому что их просто заставляют находиться за рамками закона. И, конечно, после на электроавтомобили туда же. Да, и, конечно, то есть, и, конечно, постепенные есть, хорошее вино, есть некий набор мер, да, который позволит сразу ты показать видишь, разницу. Примут, просто проблема в том, что... Так, все эти законопроекты зареєстровані в парламенте. Да, но их не принимают. По автомобилям, они існують. Вони навіть комітети пройшли, профільні комітети. Їх треба тільки внести в зал, и вони будуть проголосовані. Если сейчас мы увидим это, проблема в том, что это надо было делать 2 года назад. Не знаю. И сейчас нет уверенности, что это может спасти старого премьера, нового премьера. Мне кажется, что, как ни прискорбно это звучит, досрочные выборы неизбежны, потому что нельзя обманывать людей, нельзя представлять народ Радой, которая потеряла там на 50-60% перебиваю, доверия. Владимир, а какой сценарий, вот какой механизм, вот как они произойдут? Ведь в ваше отсутствие в прошлый раз эту тему пытались обсуждать. Смотрите, вот коалиция. Часть коалиции лояльна по отношению к действующему президенту, который неоднократно заявлял, что не в его интересах и не в интересах Украины, по его мнению, досрочные выборы. Хотя, правда, в последнее время стал грозить, что два если что не так, намекнул, давайте... Что да, намекнул, выборы да. Могут. Народный фронт, младший партнер по этой двухпартийной коалиции, будет всеми, как говорится, лапами упираться против того, чтобы там эта коалиция развалилась. Как выборы-то? По какому сценарию они могут состояться досрочно? Они состоятся по сценарию продолжения политического, не правительственного, а политического кризиса, да, который будет сопровождаться драками в парламенте между участниками коалиции, старой, новой. Корцовый они будут скандал, сопровождаться народными акциями, да, потому что люди на то самом через деле... улицу, да? Через улицу, через... Социальное настроение людей... На севере, на западе, на востоке, на юге. Люди считают себя брошенными. Да. Какой вопрос? А вот к реформам. Где-то реформ не было. По земле. Ее этот правительство тоже делать не будет. Потому что никто не знает, что такое рынок земли. Потому что дело не в рынке земли, а в землепользовании и в собственности на землю. Второй вопрос. Вот полицейская реформа. Это реформа или нет? Вопрос. Реформа. Да, это, безусловно, да? Реформа. Проблема в том, что эта реформа, как так и реформа прокуратуры, рискует быть антикоррупционной жертвой реванша. Но к этому не успевает приспособиться, адаптироваться. Преступность растет. Следственные структуры, которые находятся в системе национальной полиции сегодня, неработоспособные, потому что сделали только полицию, эту общественную, патрульную полицию. А вся структура МВД... Структуры милиции, вот этот вопрос, понимаете? На зарабатывание денег, какие-то реформы не делали, а какие-то делали хаотично, которые привели к плачевному результату. Больше разрушений, чем созиданий. Вот же в чем вопрос. Реформа полиции поддерживается людьми. Поддерживается людьми? Преступности поддерживается людьми? Я согласен. Реформа полиции не просто поддерживается людьми. На самом деле полиция – это одна из немногих верх того правительства, в которое люди верят. Это единственная вещь, которую действительно можно выложить на стол и показать людям. Но она ведь не закончена. И я хочу сразу сказать, что у нас действительно существуют проблемы. У нас существуют сумасшедшие проблемы. У нас количество угонов каждый день растет. Правильно. Количество грабежей растет. Работа полиции оценивается не доверием, а уровнем борьбы с преступностью. Я сейчас объясню, Евгений, я специально попросил сегодня на программе ситуации, которая вопиющая. В Киеве начали стрелять в активистов. Да. Стрелять в активистов. Я повторяю еще раз, тех людей, которые выходили на Майдан. А на кто сегодня... стреляет? А вот это я хотел бы рассказать. 2 секунды буквально. Стреляют люди, которых нанимают. Нанимают застройщики, нанимают бизнесмены, нанимают чиновники, нанимают депутаты, нанимают тех, кто хочет отстоять свой бизнес. И идет противостояние. Бизнес и гражданское общество. У нас произошла вчера ситуация вопиющая просто. Есть застройка в Киеве, неважно, есть застройка, вокруг которой идет скандал. Закапывают озеро. Там уже стреляли в живот одному активисту. Прострелили живот. Вчера одному из активистов, который там был, дома,
возле его квартиры встретил человек с пистолетом и объяснил, что еще будут мешать, уже шутить никто не будет. У меня вопрос. Среди этих активистов, ребята, которые были на фронте, киборги, 95-я, ДУК, может, они не то делали что-то, не тех защищали? Они вот здесь присутствуют. Спросите их, если не верите. Вот спросите, поговорите с этими людьми. Это люди защищали Украину. Вернулись домой, и выяснилось, что здесь какая-то сволочь наводит свои порядки. Добрий вечір. Представьтесь, да, пожалуйста. Мене звати Олександр Холод. Я той самий активіст, що зазначив Борислав, також помічник його. Якщо можна, можете встати, щоб от не всі вас бачили. Дякую. Вчора на мене біля мого житла прийшла людина зі зброєю і почала залякувати, щоб ми, як громадські активісти, припинили відстоювати парки, озера, щоб наш Київ не заливали бетоном та асфальтом. Він сказав, що наступний раз просто, ну, мені там поламають ноги або просто вб'ють. Вже і все. Що саме плачевно, що ці парки і озера всі заливають, по суті, якби, люди із... Із влади? Із влади, так. Да, із фракції мера. Вони всі являються директорами комунальних підприємств. Вони являються, якби, тими людьми, які видають ці документи для забудови. Але ці документи, вони неправдиві і фальшовані. Активісти... А суди допомагають вам в цій боротьбі чи ні? Ми подаємо дуже масу позовів. Але як часто або ці суди затягуються і нічого не робиться. Там виграють гроші. Ми говорили тільки що о реформі Нацполіції, довірі їй. Вам допомога велика зараз в вашій боротьбі з Нацполіцією? Розумієте, поліція дуже швидко приїздить, але по суті питання вона не вирішує. Вона просто присутня, бере покази і їде. І каже, коли вас будуть там чинити тиск на вас, або фізичну якусь розправу робити, тоді ви викликайте, ми приїдемо. Якщо не успіють, ну це риторично. Олексій, 95-я бригада, Іван Трембовецький, ДУК, Павел, я хочу, щоб... Ребята, там, це оба, ребята, парні були, извините, психуючні немножко, вони оба були в аеропорту. Пашу підстрілили в аеропорту, він ранен був простріленими ногами. У меня вопрос. Они проливали кровь за то, чтобы кто-то на их крови зарабатывал деньги? Или за что? Мне кажется, что они строят новую Украину. Они защищали целостность Украины. У меня вопрос. Эти люди отдавали свою жизнь, свою кровь. Они хоронили своих сослуживцев. Они вернулись в Киеве, а тут об них ноги вытирают? Да где же тут справедливость? Где же совесть? Разрешите, я тоже представлюсь. Меня зовут Долинский Павел. Я вхожу в это небольшое число решительных гражданских активистов. Действительно, люди как бы не понимают, что происходит. Да? Как бы они не могут понять, что таких людей, вот гражданских активистов, нельзя купить. Их лучше, в принципе, не запугивать, потому что ну, есть ряд определенных причин. Да? В этот ряд входит то, что... Когда в Украине были проблемы, мы возложили на чашу судьбы весов, да, все, что у нас происходило в наших жизнях. Да. Мы чтим память сестер и братьев, которые погибли на Майдане, в зоне, которую до сих пор называют АТО, хотя в принципе это война. И война происходит не только там, война происходит и здесь. Я был у вас здесь полтора года тому назад. Я был на костылях. Но я был с окрыленной мечтой, что в стране что-то поменяется. Но что мы сейчас видим? Мы видим, что потихоньку, но уверенно, мы идем к точке невозврата. И мне кажется, чисто мое мнение, может оно будет пафосное и субъективное, да, что эта страна на самом-то деле устала от системы овец и волков. Этой стране уже давно пора взращивать волкодавов, которые действительно будут уверенно отстаивать судьбу и будущее детей Украины. Понятно, спасибо. Владимир, вы что хотели сказать? Евгений, одне только слово скажу. Секунду, подождите. Я, честно говоря, не понимаю, какое отношение свинство наших застройщиков из фракции мэра
какое-то отношение имеет к реформе полиции. Да? Я понимаю, ситуацию. Что это имеет отношение к тому, что суды не реформированы, что не реформирована прокуратура. Полиция сказала дословно, если вас убьют, мы приедем. Все, это было сказано. Они завели уголовное дело. Нет, правда, давайте говорить правду. Уголовное дело они завели на это дело. Но мы не можем помочь вам. Мы объясняем, что происходит, помочь не могут. У меня вопрос, а что эти ребята, вы думаете, что эти ребята забыли, как пользоваться оружием? Я хочу просто объяснить, если с кем-то из них что-то произойдет, это будет той самой спичкой. Я не пугаю, спаси Боже, я просто рассказываю. Эти ребята все умеют по-прежнему делать. И вот я хочу, чтобы те заказчики, те мрази, которые это делают, сейчас посмотрели это и запомнили. Послушайте, если хоть кто-то из наших пострадает, из киевлян, из Житомира, из Умани, из Харькова, любых активистов, поверьте, вас сметет, просто сметет волной. Только уже в этот раз не вы вернетесь из страны, а потом вернетесь обратно. Вас сметет навсегда из истории. Так. Ще важливе питання, друзі. Ми говоримо про те, що ви дуже серйозно почастішили, це правда, абсолютно. А випадки в нас вибухають спокійно гранати. Ми розуміємо, скільки є зброї зараз на руках. Ми розуміємо, наскільки статистика, от я, наприклад, спеціально скерував зараз звернення до міністра внутрішніх справ Авакова, так і багато говорить про політичну складову діяльності свого міністерства, про поліцію, так, яка є хорошою, правильною, але вітринною реформою. Але ані слова не говорить про рівень розкриття злочинності. Про те, що вбивства і важкі злочини різко впало їхнє розкриття, а натомість їхня кількість різко піднялася в цьому плані. А про те, що в нас відбуваються ті самі угони автомобілів, які в кілька разів не лише в місті Києві і у Львові збільшилися. Тобто при таких обставинах це теж дуже реально впливає про те, що я хотів сказати щодо легітимності коаліції, тому що будь-які реформи проводяться на довірі. Якщо на сьогоднішній день 15% довіри, згідно соціологічному опитуванню, мають Народний фронт і БПП разом взятих. А коли минула коаліція була, вона мала 80% майже довіри. І нагадаю просто так, згідно результатом виборів. Це було 5 фракцій, і вони не спромоглися здійснити ці реформи. То на сьогоднішній день здійснення реформ при такому низькому рівні довіри і всіх решта речей виглядають, в принципі, майже неможливим. Зрозумійте, це правильно. Оце от намагання в математичний спосіб скласти коаліцію, яка дасть технічний, не в плані технократичного, а дійсно в плані технічного уряду, який, не маючи підтримку серед людей, не здатний буде провести ці реформи. Так, 1-2 вкраплення – це максимум, на що вони будуть спроможні. І не забувайте, що на сьогоднішній день друзі по коаліції на двох поміняються місцями, і Народний фронт все верне блоку Петра Порошенка, що робилося за останній рік. Мысль понятна. Спасибо, Дмитрий. Ви заговорили о калькуляції коаліції будущей. У нас здесь несколько внефракционных депутатов. Хотелось бы у них узнать, как долго... Ну, с вами я уже пообщался, я знаю, что вы не собираетесь пополнять ряды БПП, насколько я понимаю. Анна Гопко, вы на сегодняшний день все еще внефракционная. А ваше имя появится в списке БПП? Дякую за запитання. Я насправді дуже очікую, що наступного тижня все-таки в форматі вдвох, чи, можливо, вдасться третю політичну силу, але все-таки коаліція з'явиться. З вашим участям? Ні, без моєї участі. Це моя принципова позиція. Я про це вже сказала, я рішення не планую міняти. Але я хотіла б відреагувати на ту фразу, коли ви говорили, що після Революції Гідності сформувалась коаліція із сил Майдану. Давайте не будемо підмінювати поняття, тому що насправді потрапили в парламент всі старі політичні сили, які після помаранчевої революції загубили цей історичний шанс побудувати країну і привели до реваншу Януковича. Тому, коли ми далі говоримо про те, що зробить, чи будуть як перевибори, ви ставите, які гарантії, чи будуть користь від цього уряду, який буде зараз, коли немає довіри. А я хочу запитатися, а які гарантії, що в результаті дочасних перевиборів в парламент з'являться нові політичні сили і якість парламенту буде краща? Мені здається, що гарантій немає. Навпаки, на фоні емоцій і популізму прийдуть в наступний парламент ще більше. Чому? Тому що насправді... Ні, я зараз поясню, який вихід. Ми зараз переживаємо фактично період, коли ми бачимо монополію на владу. Конкретними групами людей, які останні 20-25 років перебувають при владі. Нічого не змінилося. Соціальні ліфти не запрацювали. Навіть ті сили, які запросили, молоді обличчя, які спершу були на Майдані, громадський Майдан, а був політичний Майдан, з тих політиків, які брали участь активно в помаранчевій революції. І
потім вони запросили нові обличчя, щоб вони прикрасили списки. Я можу теж розповісти про свій власний досвід участі в перевиборах в 2014 році і потрапляння в парламент. Мені здається, що поки не запрацюють соціальні ліфти, коли навіть під час формування уряду ми не побачили якісного підходу, ми не побачили прозорості. Із вибором соціальні ліфти не працюють. Вони ж не працюють. Я хочу, якщо ми формуємо уряд, то, наприклад, у прозорий спосіб ми багато чого говоримо, чому має бути там представників команди президента. Спочатку повинні бути вибори, а, відповідно, вони повинні дати можливість. Вибори якраз і дають соціальний ліфт. Кабінет міністрів не може стати таким соціальним ліфтом? От я щоб була, наприклад, якщо ми хочемо, щоб якась була гарантія, що новий уряд матиме довіру, то його треба формувати в прозорий спосіб, залучаючи громадськість. Зараз я не бачу відкритих перемов. Навіть коли була ситуація з пані Наталією Ярейською, які спершу запропонували очолити уряд, замість того, щоб вийти до суспільства і чесно сказати, шановні друзі, шановні політичні сили, присутні в парламент, я отримала таку пропозицію і, можливо, якісь домовленості, що Арсеній Петрович готовий піти. Я готова взяти відповідальність, хоча я розумію, що буде складно. Я починаю перемовини з суспільством громадянським, хто найкраще відповідає там професійності на конкретні посади міністрів. Але цього не було зроблено. А на діючий міністр, вона должна була написати заявлення. А навіщо тоді парламент? Це дитячі розмови. Що я йду до громадянського суспільства. До 20 людей в Україні, які пишуть в Фейсбуці. Є парламент. Є парламент, є процедура парламенту. Я чітко сказала, що вона оголошує всім політичним силам, присутнім в парламенті, що чи вони погоджуються, починає якісь перемовини. А на діючий міністр, для цього вона должна написати заявлення і сказати, я не буду роботи всі цініком. А при діючому прем'єрі. Одну минуточку тишины. Валентин, вы что-то хотели сказать, да? Извините. Спор после рекламы. Спасибо. Переходим к заключительной части сегодняшнего выпуска «Черного зеркала». Валентин, ви хотіли щось прокоментувати. Знаєте, я хотів би сказати, щоб зрозуміти насправді, в чому причина. Чому? Говорять про соціальні ліфти, говорять про те, що, можливо, буде знову тушкована коаліція або інша несправжня. А в чому причина? Жодна з корупційних офшорних схем попередньої влади не відкинута, а більше того, використовується цією владою. І це не пусті слова, і не тільки в світовій пресі. Наприклад, керівник Нацбанку України, така пані Гонтарєва у нас є, разом з подільниками, зараз, поки навіть під час нашого ефіру, використовують офшори для чого, як ви думаєте? Для того, щоб з економіки України, замість фінансувати дитячі садки, дороги, або будь-яку програму по АТО, або зони бойових дій, з нами бійці сидять, їм нема за що платити добові або військові надбавки. Але ці офшори працюють і зареєстровані на Віргінських островах. Я для чого приніс і показую в студії? Для того, щоб було зрозуміло, звідки беруться ті, хто, власне, їх обслуговує і для цієї влади створив офшори. Валентин, а ось хто? Да. Ось список цих людей з попередньої влади. І Курченко, і Клименко, і так звана сім'я Януковича. І вдумайтесь, той самий Макар Пасенюк, той самий його подільник Скрипник і інші обслуговували їх за часів Януковича, виводячи, розкрадаючи гроші, зараз для цієї влади надають послуги для розкрадання грошей з української економіки. Тому висновок один і для майбутнього уряду, і для цього. І це більше вирок. Або ви взламаєте корупційні схеми і відмовитесь від того, щоб розкрадати гроші з власної країни. Або жодного шансу ні у вас немає, ні у людей. Прошу, Валентин, коли ви були главою СБУ, ви питались там щось поправити? Так от я взяв свої матеріали, які закінчились жовтнем 2014 року. Передано, вскрито, заарештовані від Ліхтенштейна, ось я показую їх, 17 рахунків, до Кіпру і Латвії. По 16 рахунків на кожного. Тобто ви о них знали, що про... тоді? Не просто знали, тоді, а передані і заарештовані. Не об этом, але генеральний прокурор, який, кому наш, України, передавали ці матеріали, так і не зробив жодного кроку, щоб заарештувати і повернути. Але найгірше пішло далі, що ця влада взяла тих самих офшорників і використовує ті самі офшори для розкрадання вже зараз грошей. Поки ми навіть говоримо під час цієї передачі. І питання персоніфікації полягає в тому, що всі офшори
є все розкрадання, це кримінальна відповідальність. І коли я зараз, наприклад, чую, Євгене, коли говорять, ну ви знаєте, на державних посадах, можливо, і можна офшори використовувати, ну не можна так дурити українців. Є закон про державну службу, чітко написано. Ну, владі не мають права займатися бізнесом. А як задекларували, що таке офшор? Що таке угода по офшору? Це завжди підписан ставить підпис, що я викрадаю гроші з країни для того, щоб займатися бізнесом. Ось вирок. Тому якщо державний службовець або керівник будь-якої державної установи в Україні має офшор, це клієнт, як мінімум, нашого антикорупційного бюро, але клієнт для посадки і передачі справи в суд. Дякую. Хотите что-нибудь сказать, Владимир? Вы много писали в своем фейсбуке по поводу темы офшоров, такой болезненной. По-перше, я хотів би тоді вже, я думаю, питання повисне в повітрі, але людина, яка зараз це говорила, вона є сама співзасновником Smile Holding, який розташований на вулиці Жилянській. Да, і ну, це вже і в пресі це вже неодноразово було, що який зареєстрований був Smile Hold Limited, я засновником якої компанія Сейшельських островів, зате потім перереєстровано на Беліз. Так це Smile Holding, це ваша компанія. Це ваш, слухайте, ну, я, ну подожди, давайте не будемо превращати розговор давайте так. Ви так боїтеся, ви боїтеся слова офшор, але я вам скажу одну річ. 90% компаній великих холдингів, саме європейських і американських, теж вони використовують офшори. Значить, є одна річ, є одна річ, є одна річ. Давайте так, ми говоримо про те, що не можна використовувати там офшори і все. Є дуже проста умова. Бізнес, капітал заходить лише в ту країну, в якій є вільний рух коштів, де є прозоре податкове законодавство і є абсолютно нормальна система. Жоден холдинг, великий бізнес, це ж не контора рога і копита, зареєстрована в якомусь районному цьому реєстраційному відомстві, ТОВ, там яке ви я все-таки хочу вернути всіх присутніх в русло дискусії. Ви скажіть, стане ли у нас прозрачна економіка, краще і налогообложення зі зміною міст в правительстві? Для того, щоб... А зміни міністрів, щось зміниться чи ні? Друзі, тут давайте ми говоримо. Євгенієм пытаемся найти ответ на этот вопрос. Зачепили офшор, то ми зараз ідемо на канал, який зареєстрований через 4 офшорні компанії, які всі мас-медіа України практично, вони зареєстровані через 5 офшори. Дайте мені закінчити, будь ласка, якщо ви мені поставили. Якщо говорити, почекайте, будь ласка. Більша частина крупних компаній в Україні принадлежат конечными собственниками, являются... А теперь я вам поясню. Я ніколи не був спеціалістом з офшорів, але останній скандал в Панамі, я говорив з двома фінансистами. Один із них колишній віце-президент JP Morgan і голова відділення Deutsche Bank, а другий юрист із Lloyd. Всесвітньо відомої компанії. І всі вони сказали, що українська частина яйця виїденого не варта. Тому що використовувалася система не для того, щоб уникнути оподаткування, а для того, щоб великий щоб бізнес... Щоб краще було. А для того, слухайте, дайте мені сказати, далі будете гристись. Дайте, далі ви хочете почути мою думку? Ні, я зараз... Ні, якщо ні, я замовкну. І, будь ласка, якщо ви хочете почути так, як є, чи ви хочете сказати своє? Перше і найголовніше. Бізнес сюди заходить тільки тоді, коли є умови. Умов на сьогоднішній день в Україні немає. Кому ж великі компанії можна продати лише тоді, коли покупець скаже, я хочу під українську юрисдикцію. Ніхто не хоче брати в українській юрисдикції. Голландська, британська, інакші. Інакше це неможливо. Друге. Офшори, якщо ми говоримо про президента України, вони використані не були. І всі сказали, що це чисто підготовка під продаж, причому без корпоративні права по номінальній вартості, які не є обкладанням податку. Я пам'ятаю, чи не єдиний випадок, коли в Україні щось продали, і всі були задоволені, і все було чудово. Це Криворіжсталь. Вона через офшор продавалась? Криворіжсталь – це один. Так чому нам кажуть, що все можна продати тільки через офшор? Та послухайте, будь ласка, є комплекс.
І це, до речі, було зроблено єдиний раз прем'єр-міністром Юлією Тимошенко. Це теж треба вже до кінця вже договорити. Я вам дякую, що ви згадали це. Іван, я уверен, Юлія Владимировна оценит. Одну секундочку, Леша. Одну секундочку. Когда у тебя нет офшора, и ты понимаешь, что ты не богат, но с другой стороны, так хорошо. Хорошо. Это реально хорошо. Господа хорошие, я хотел только два слова сказать. Вот, чтобы мы не сорвались там, что называется, в галимый популизм. Понимаете, офшоры все-таки, если бы это было так стопроцентно криминальная вещь, то их бы давно по всему миру закрыли. А офшоры есть на Кипре, на Гибралтаре, на Нормандских островах, на острове Мэн. В Америке, извините меня, есть офшорная зона. Проблема в иншем. Проблема в том, что в суспільстві, я же скажу речення, що проблема морально-політична. Що після Революції Гідності українське суспільство, громадяни мали право знати не з Panama Papers, не з тих документів, а мали право знати від президента, що він збирається свій бізнес передавати в сліпий траст через офшори. Якби він це сказав до того, але от я згоден, перед виборами продати свій бізнес, а не передати в сліпий траст. Я завершу. Всі ж просили завершити. Так от. Якби це було сказано наперед і пояснено суспільству, дійсно не було б зараз ніякого скандалу. Але через те, що такі речі публічні особи намагаються зробити, утаємничивши інформацію від суспільства, воно викликає скандал і воно викликає недовіру. Ось в цьому морально-політичному плані питання, і саме в цьому це треба розібратися. Сьогодні підтвердили Financial Times. Перше, морально-етичне. З точки зрения морально-етичне, президент, який в нищій країні, за два года не выполняет свое предвыборное обещание и сейчас рассказывает, что он сейчас только начал готовиться к передаче в слепой траст, это аморально, это неэтично, и как минимум, чтобы не уходить в глубь. Второе. Значит, в отношении того, вот теперь надо переходить, чтобы не было галимого популизма с точки зрения закона. Утаимничено – это не просто недоверие общества. Если у президента нет этих активов, в декларации, то это нарушение, которое тянет за собой соответствующие последствия. Если, кроме того, что они должны были быть в декларации, для того, чтобы это сделать, нужно было получить разрешение Национального банка на инвестицию за рубеж. Этого тоже не было сделано. Вот о чем надо говорить. О чисто формальной стороне вопроса. Поэтому хочу продолжить мысль моего коллеги. Я не знаю, кто советует нашему президенту делать такие вещи, особенно в 2014 году, особенно в августе месяце, во время Иловайской трагедии. Но даже сегодня ему можно было бы сделать следующее. А вы не написали, что это просто совпадение? Может быть, совпадение, не исключаю. Сегодня ему нужно было сделать следующее. Ему нужно было взять свою липецкую фабрику, зарегистрировать на панамский или сейшельский офшор и передать какой-нибудь детский фонд. Я вам хочу сказать, рейтинг у президента бы поднялся бы в 20 раз и так далее. Это первое. Теперь коалиции. Отвечаю вам на вопрос коалиции, будем ли мы участвовать в процессе перемены мест слагаемой или перемены мест названия на кабинета Гройсмана и Яценюка, мы точно не будем. Это первое. А если бы речь шла о смене таблички на дверях спикера кабинета? Не будем ни про спикера, ни про что. Условия нашего участия в коалиции следующее. Мы написали публично программу. Каким образом мы видим, господа, давайте так. Уважайте друг друга, давайте не будем перебивать меня. Мы написали... Мне просто вас жалко, я снова вспомню бюджетную эпопею. Вы так, по-моему, даже вы в эфире одного из телеканалов тоже за три часа до голосования кричали, что не поддерживаете. Мы договариваемся о том, что если те предложения, каким образом выводить страну из сегодняшнего кризиса, будут учтены, то мы зайдем в эту коалицию. Речь шла о вторых, о третьих, о четвертых фракциях. Есть простая программа, как мы понимаем, ее можно реализовать. И мы готовы взять на себя ответственность. Но нас никто не слышит. Нас никто не приглашает, а самое главное, не говорит. Вот же шумные, нормальные, простые вещи, которые можно реализовать. Нет, не хотят. Их интересует одно. Простая вещь. Власть и потоки. В этих вещах мы сейчас не будем. Буквально одне речення, про, щоб завершити з офшорами. Да? А може не надо? Головне, от є моя порада. Да?
От наступному тижні хай проголосують, що для державних чиновників не можна використовувати офшори. Це кримінальна відповідальність. Все, знімається питання. І все, більше нічого, не треба нічого придумувати. Да? А інше, зробіть такі умови в країні, щоб бізнес не використовував його, але будуть використовувати. Якщо ви сюди зробите так, щоб інвестиції йшли, то ніхто не буде використовувати. Але ніхто ж цього не робить. Це все і зразу закривається. А я б на місці піарщиків і президента що б зробив би? Ми знаємо, що зараз є президентська недоторканність, так? І не можна ні адміністративну, ні кримінальну, ніяку річ, ніхто, ні один з органів не має права зараз порушити взагалі і справи, і розслідувати, тому що на це є відповідна процедура і закон про імпічмент. Так от, якщо підтвердиться, що президент дійсно не задекларував в своїй декларації, то він просто піде, штраф заплатить, квитанцію всім покаже і скаже, от я виконав, не треба ніяких розслідувань, да? Адміністративна відповідальність, штраф на дорозі, от і все. І закрили це. А от відносно того, чи зміниться шило на мило. Прізвище одного прем'єра на прізвище іншого. От у мене немає... От я цілий тиждень зустрічався з партійними босами. Своїми партійними босами. А хто ваші партійні боси? А мої партійні боси... Ви у нас не фракціонні. Так. А мої партійні боси... Люди, це о, мої о. Люди. О. На Переяслав-Хмельницьку, в Яготині, в Згурівці, в Борисполі і в частині Броварського району. Які кажуть те ж саме, що ви кажете. А чи зміниться ця коаліція і ці наші умови життя, якщо ми поміняємо одне на іншого? Оце і все, що цікавить людей на сьогоднішній день. Ну от скажіть, день. Пожалуйста, конкретну вещь. От є законопроект Владимира Гройсмана, який дозволить господину Миклушу, словацькому реформатору, сохранить словацьке гражданство і при этом стать міністром кабінету міністрів. От Андрій проголосуєте за настоящая вот, зрада. Вот Андрій, это просто издевательство над своим государством. Андрій Ленко свідок. Що це наш закон, наш комітет. Як я сказав на комітеті, я проголосував проти. Я що теж. Це... А, і Андрій проголосував проти. Я сказав, що це конституційний нігілізм, що це під кожну людину готовять зміни до закону, тоді давайте ми кожного, по кожному міністру будемо робити закони. Якщо в нас своїх немає, тоді робіть подвійне з конституції, подвійне громадянство. Чесно скажіть, що подвійне громадянство у нас може існувати. Тоді хай. І тому я сказав, я голосувати за нього не буду. На комітеті я не проголосував. І закликав цього не робити. На жаль, мене ніхто там не почув. Господа, извините, пожалуйста, я чуточку отвлеку вас от конкретного даного вопроса. Просто ми обіцяли, що к нам включиться в ефір адвокат Ілья Новіков, який був сьогодні утром у Надежди Савченко. Беседовал с ней, вот он вернулся в Москву, но, к сожалению... А нет, вот, а мне только что сказали, что его у нас не будет, а он, слава богу, у нас. Илья, добрый вечер. Я только что, я был готов уже сказать, что вы не успели к нам на сеанс связи, а добрый слава вечер. Богу, успели. Добрый вечер. А, так расскажите, что за встреча у вас была? Я опоздал на час, но, к счастью, успел. Спасибо огромное, спасибо. Успели, что было там у вас? Встреча была невеселая. Встреча была невеселая, я должен сказать. Надежда держит голодовку третьи сутки, у нее уже есть признаки обезвоживания, у нее сухая очень кожа и начинают белеть слизистые оболочки, десны, язык. Сегодня утром начальник СИЗО полковник Колганов предупредил ее, что скоро ее начнут кормить насильно. У нее надо счет свои планы, она считает, что сможет этому помешать. Последний раз анализы делали ей еще до начала голодовки, 5 апреля. На все запросы тюремного руководства отвечает, что последние анализы в порядке, больше ничего не знаем. Но, судя по всему, для себя, для своей внутренней информации, они понимают, что дело серьезное. И что-то на эти выходные, скорее всего, произойдет. Что вы имеете в виду? Что может произойти на эти выходные, простите? Начнется принудительное кормление? Ну, да, мы это допускаем. Мы попросим, чтобы на этих выходных Надежду навестил кто-то из членов общественной наблюдательной комиссии, поскольку по выходным к ней нет доступа адвокатам. Консулов к ней не пускают с начала этой недели. Консулство Ростова-на-Дону тоже просит постоянно, чтобы им позволили ее навестить. Пока такого разрешения давно не было. И раньше понедельника ни мы, ни консул ее не увидим. В этом проблема. А существует вариант, что ее могут отправить по этапу? Uh...
У меня такая информация, что этого не случится. Все-таки переговоры идут между Москвой и Киевом. И они скорее, скажу осторожно, что они скорее движутся в правильную сторону, хотя и медленнее, чем нам хотелось бы. И на следующей неделе мы ждем каких-то принципиальных новостей. Я думаю, что все понимают, и в России в том числе, что попытка этапировать Надежду в текущей ситуации, в ее теперешнем состоянии, будет фактически означать попытку срыва таких переговоров. Этого, я думаю, что никто не хочет. Ну а все-таки, что вы имели в виду, когда говорили, что есть какие-то обнадеживающие признаки, что на следующей неделе можно ждать хороших новостей? Или вы не можете ничего об этом говорить? Я не могу говорить то, что мне сообщили доверительно. Я только укажу вам на один хороший признак. Мы видим, что приговор был объявлен вступившим в силу в первый же день, когда это стало возможно. То есть представители суда были уверены, что никто из потерпевших или прокурора не направили жалобу по почте. Это возможно только при координации всего этого дела из центра. И это означает, что было принято принципиальное решение не затягивать вступление приговора в силу, что, скорее всего, было бы сделано, если бы у российской стороны было желание еще потянуть время и подумать, что делать дальше. Это обнадеживает. И есть другая информация, которую я не вправе раскрывать. Но она также сводится к тому, что хорошие новости могут поступить в один из ближайших дней. Мы надеемся, что это будет рано, а не поздно. Илья, есть вопрос у одного из наших гостей к вам, у Борислава Березы. Борислав, пожалуйста. Илья, доброй ночи. Скажите, я знаю, что вы являетесь адвокатом Николая Карпюка. Что слышно с ним? Да. Значит, с Николаем, у Николая и у Стаса клыхает один и тот же процесс в Грозном. Он сейчас близится к завершению. Возможно, уже на следующей неделе защита объявит о том, что мы завершили представление доказательства. В Грозном работают мои коллеги Doc It's Life, Марина Дубровина. В принципе, мы ожидаем, что уже в течение апреля процесс, в основной части процесса завершится, и присяжные уйдут на вынесение вердикта. А вот Владимир, поступившая сегодня информация о том, что вроде бы Сенцова еще трех украинских пленников готовят к выдаче в Украину для отбытия назначенного им наказания там. Вы рассматриваете тоже как некий позитивный знак, Илья? Ну, фактически начата процедура. Эта процедура может идти быстрее или медленнее, и я бы сказал, что да, это позитивный знак, но гораздо более неопределенный, чем то, что мы имеем в случае с Надеждой Савченко. Очень позитивно, что в эту ситуацию включен Юрий Соложенко, поскольку именно этот человек острее всего нуждается в том, чтобы его как можно скорее вернули домой. Он тяжело болен, он очень пожилой человек, ему 74 года, и для него это вопрос жизни и смерти. Тут есть для вас вопрос у Владимира Арьева, депутата Верховной Рады. Владимир. Илья, приветствую. У меня к вам вопрос. Как сейчас Россия реагирует на массовые требования освободить Надежду Савченко со стороны мирового сообщества? Эти требования, которые выдвигаются в мире, они хоть как-то действуют на Кремль? Я убежден, что да. Я убежден, что они действуют. Скорее всего, они действуют не прямым способом, а посредованно, потому что эти требования, которые начались давно и продолжались все это время, они создали необходимый фон для того, чтобы на переговорах, которые ведут лично Путин с западными лидерами, с западными представителями, это требование освобождения Надежды Савченко прозвучало максимально отчетливо и максимально понятно. Так что да, безусловно, эта поддержка сыграла свою роль. Еще к вам вопрос есть. Пожалуйста, без нее Иван. Просто те западные политики, да. Иван Крулько хотел вас спросить. Илья, привет. Радий бачити. Илья, а от таке питання. Пригадуєш, ми... Добрий вечір. Да, ми так досить довго з тобою боролися за список Савченко, за те, щоб він був впроваджений, щоб це діяло. Скажи, яка реакція в Росії взагалі на те, що з'явився список Савченко і список інших тих прокурорів, слідчих, які фабрикують справи проти українців, проти українських політичних в'язнів. Чи це обговорюється в Росії? Якщо обговорюється, то як реагують ті, кого це безпосередньо стосується?
Я могу сказать, что реакция очень нервозная, именно по той причине, что она очень мало обсуждается в государственных СМИ. Это действительно задевает за живое. Я не уверен, что введение в действие таких списков окажет прямое влияние на судьбу именно Надежды Савченко. Но то, что такая возможность будет иметься в виду в будущем, когда будет решаться вопрос по новым людям, которых, по новым украинцам в первую очередь, которых будут преследовать, которых будут сажать, да, это безусловно сыграет свою роль. Причем именно в той части, которая касается не рядовых исполнителей, прокуроров, следователей, судей, а той части, которая касается верхушки этого списка, то есть людей, которые принимали политические решения и руководили всем этим процессом. Ну что ж, спасибо, Илья. На связи с нами был адвокат Надежды Савченко Илья Новиков. Мы благодарим его за то, что он успел до конца программы присоединиться к нам и ответить на наши вопросы. Спасибо, Илья. Возвращаемся к разговору в студии. Кстати, у меня вопрос здесь присутствующим. Есть какая-нибудь свежая информация у кого-то по поводу процесса по делу двух российских грушников? Александрова и Ерофеева. Напомним зрителям, что обмен на них рассматривался как один из вариантов освобождения Надежды Савченко. Только информация, что на четвертый этаж кому-то удалось закинуть коктейль Молотова, что на самом деле непростая физическая операция. Ну, больше какой информации пока нету. А вот относительно коктейлей Молотова, смотрите, что творится вообще напротив дела этих грушников. Превращается это все в какую-то трагикомедию с элементами фарса. Вначале убивается... Исчезает адвокат, бытовуха, не бытовуха, версий сейчас много, факт есть фактом. Это замедлило процесс, правильно? В ускорении которого нуждается та же Надежда Савченко, если мы говорим о возможности обмена ее именно на Александрова и Ерофеева. Сегодня помещение суда, где ведется разбирательство этого дела, было заброшено зажигательной смесью. То есть это тоже, возможно, затянет этот процесс. Но кто-то это сделал, кому-то за это заплатили. У меня вопрос, наверное, скорее всего, к Валентину Наливайченко. Не проблема ли это состоятельности украинской службы безопасности Украины на сегодняшний день? Почему здание суда не охранялось? Если этот процесс настолько важен Украине и несет такую политическую окраску. Почему эти адвокаты, кто бы их ни убил, не ходили с охраной? Если мы заинтересованы в том, чтобы этих людей осудили как можно быстрее и поменяли на ту же Надежду Савченко, на Сенцова, Кольченко. У нас более 20 заложников в Украине на сегодняшний день. Это несостоятельность спецслужб? Я можу підтвердити тільки одне, що коли я відповідав за роботу спецслужби, в тому числі, і саме тоді співробітники СБУ затримали і на собі разом з військовими винесли цих двох військових злочинців, грушників, і встановили 200 спільників, це був найсерйозніший аргумент і у нас перед світовим товариством в Україні, що проти нас воює агресор і воюють його війська. І збереження їх тоді життя з полю бою ризикували дійсно люди, і я пам'ятаю це. Більше того, ми тоді під посилену охорону і медичну допомогу надали цим офіцерам і сержанту, щоб довести їх скоріше до суда і безумовно повернути. Зараз відповідальність за збереження життя і адвокатів, і обвинувачених, і всіх інших, які є ключовими для нас в судовому процесі, має понести і МВС, і СБУ. Більше того, я наполягаю на тому, щоб вся судова процедура і розгляд цієї справи був максимально публічним. Для того, щоб мали доступ світові ЗМІ, російські ЗМІ обов'язково, щоб в Росії стало відомо, в тому числі про злочини їх військових проти нашого народу. Але зберегти життя свідків, членів сімей і адвокатів – прямий обов'язок МВС та СБУ. Дякую. Хорошо. У нас не так много остается времени, мы, что называется, съехали с темы возможных перемен в исполнительной власти, которые ждем на следующей неделе, да и, возможно, формирование новой коалиции в парламенте. Но мы затронули с вами, господа, одну важную тему. Мы говорили о том, что у правительства, у нового, если оно будет сформировано, практически нет времени, потому что никто не готов ждать опять... 100 дней, 3 месяца, 6 месяцев. А есть ли в загашнике какие-то быстрые, эффектные реформы, которые могут, ну, в том числе и произвести впечатление на общественное мнение? Вадим,
Да, Владимир. Я думаю, что борьба с коррупцией — это то, что ждет народ. Народ ждет посадок, народ ждет того, чтобы, например, мэр Одессы Труханов, который врал нагло избирателям по поводу своего состояния, по поводу своего бизнеса, это вот первый кандидат. Вообще с Одессой нужно разобраться, да, потому что Одесса сейчас, по сути, отдана на откуп очень нехорошим силам. И здесь, на самом деле, все зависит не столько от нового премьера или старого премьера. Все зависит, на мой взгляд, от президента. Да. Готов ли президент проявить то, чего от него так долго ждут, проявить лидерство, отказаться от ручного генерального прокурора, отказаться от того, что спецслужбы работают не на страну, а в том числе на какие-то интересы. И мы это увидим уже в ближайшие недели. Понятно. У вас какая-то версия? Ну, у мене не версія, я знаю те, що зараз почали працювати комітети. От я, якщо є хтось з податкової і митної політики, то він підтвердить цю інформацію, що дійсно є дві складові – це боротьба з корупцією, це, перше, це посадки, да? Але є у нас законопроекти, які негайно треба вносити в парламент, готуються. Якщо створиться коаліція, то внести їх в парламент і зразу голосувати. Про те, що Вадим казав. Тому що зразу ісполнять. Да, і зразу ж виконувати. Перше, це те, щоб в корупціонерів зібрати можливість давати заставу. Тобто, це теж мій законопроєкт, і мені вже попередили про те, що його можуть ставити і тому готуються. Що стосується інших законопроєктів, тому що я спілкувався із Гройсманом, і Гройсман конкретно дав комітету митної і податкової політики ставити на друге читання, на наступному тижні теж саме швидкий законопроєкт. Всі знають мій законопроєкт. Сергій, давайте без процедури, просто направлення. Да, направлення з корупцією, понятно. Да, це зрозуміло, да? Економіка. Це, в першу чергу, розширення, то, що прибрали в 2015 році ця коаліція і бюджетом. Всі знають мій закон про спадщину, який для першої Сергій, категорії зробить. Сергій, якщо ви далі для онуків, для правнуків, вони теж будуть це ставити. Спадщина. Але, ні, ви так думаєте, що це так просто. От ви ніколи не оформлювали її. Так, ви не платили кошти. Сергій, спасибо, не время для споров. І всі раді. Очень быстро, Вадим Карасев, затем Борислав Береза. Я хочу сказати з приводу того про ефектні кроки. Іван, от дивіться, ви Карасьов или Береза? Я Іван Карасьов. Івану, я обіцяв Владимиру, і я обіцяв Бориславу. В такому порядку, пожалуйста. Так от коли Батьківщина, розпочавши переговори про приєднання до коаліції, запропонувала 5 умов нашого приєднання, це і був той швидкий план, ті законопроекти, які треба було прийняти, для того, щоб повернути довіру до влади, до парламенту, в суспільство, і щоб показати, що новий уряд здатен працювати хоч трошки для людей, а не тільки займатися поділом схеми потоків. Це був реальний план, і ще шанс прийняти ті законопроекти є. Там законопроекти якого плану? Щоб полегшити можливість займатися малим і середнім бізнесом, раз. Щоб полегшити умови для ведення аграрного бізнесу, два. Це законопроекти, які передбачають скасування неконституційних податків на пенсії, три. Подробно об этом говорив на прошлой программе. Один тільки проголосований 1599, треба інші голосувати. Спасибо. І так далі. Але ж це ж некомфортно. Ми їх же ж вибили з зони комфорту. Тому що комфортно ділити тобі Ощадбанк, тобі Укрексімбанк. Іван, і тобі ви знову Одеський припортовий, тоді ще щось. Понятно. Це комфортно. Спасибо. Тому Владимир, для того, щоб дійсно сьогодні повернути довіру до влади, треба голосувати те, що профессора Батьківщини. Включите, пожалуйста, мікрофон. Ну, спасибо. Іван, Владимир. Тут у нас питання зараз, що було раніше, курка чи яйце, ми купуємо квиток, щоб їхати, чи їдемо, щоб купити квиток. Тому спочатку коаліційна угода, а потім список законів. Так от, перше, чергове, для того, щоб підняти рівень населення, треба ці гроші не з тумбочки брати, як колишній президент казав, а треба в першу чергу їх заробити. Заробити їх можна кількома шляхами. Перший – це завершити судову реформу, яка забезпечить просто рівні можливості для всіх. І для бізнесу, і для податкової. Друге – податкове законодавство. Нарешті лібералізувати і створити зрозуміле адміністрування і спростити оподаткування. Третє – митна політика. Треба поприбирати вилки. Треба зробити фактично індикативи, які будуть однаковими для всіх. Слово «індикатив» я
боюсь, не, как бы, не упадет. Зрозуміло. В обморок. Спростити митну політику. І дуже важливо – це лібералізація валютного законодавства. Це небезпечний може бути крок, але якщо влада буде турбуватися про свій рейтинг, вона ці речі не зробить. Вона буде зробити популістським шляхом іти і добувати там десь знизити, десь підвищити. Але якщо влада зрозуміє, що її так не дуже довіряють, тому треба робити, і на результат, який буде за півтора роки, але він буде гарантований. Хай буде під критикою, хай буде кричати кожного разу, але робити. Ну, головне, щоб ви діяли, дійсно. Спасибо, Володимир, список понятий. Прошу прощення. У нас буквально там секунди остаються. Я можу сказати тільки одне. Ще час слышу. Власть, власть, власть. Режим Януковича рухнув тоді, коли власть перестала уважати своїх граждан. Если эта власть не перестанет барствовать и не продолжит играть в это же, она рухнет точно так же. Как коротко. Иногда приз в студию. Спасибо, господа. Наше время подошло к концу. Всем спасибо, все свободны.